Любов аж до могили. Шлюб брав у місті, над яким не раз підсміювався. Був уже тоді варшав'янином, талановитим, але ще неопіреним редактором популярних гумористичних сатиристичних видань. Любив Люблін, хоч і кипував з нього, бо його з тим містом, яке він, ой леле, назвав Зоїловим, пов'язували добрі та погані спогади. Був учнем місцевої гімназії, але довелось йому спізнати місцевих казематів. Мав чудових колег, які залишили про нього теплі спогади в літературі. Мав друзів з повстанських загонів і з тюрми, котрих за участь у боротьбі за незалежність відправили на Шибеницю або в Сибір. Через багато літ згадував, властивим йому світлим гумором, про перших і про других. Тут, над Бистрицею, і далі на південь, у Броновицях, я та деякі з моїх близьких приятелів припускались порушень, званих прогулами. У цім замку, який пам'ятний Унією, я проводив час декілька місяців досить весело, а там, на західнім кінці міста, у казармах, також вважав за необхідне побути довше в товаристві осіб, засуджених чи то до розстрілу, чи то до повішення. Ця затишна оселя, щоправда, була не досить світла і не відзначалась надміром свіжого повітря. Дня 14 січня 1875 року, в день Святого Сави, покровителя Сербії, повів свою кузину, молоду, тоненьку і струнку Октавію Трембінську, люблянку з діда-прадіда, перед вівтар Святого Духа. Ця стародавня святиня, одна з найулюбленіших для місцевих жителів, славилась чудесами. 1642 року тут плакала кривавими слізьми Божа Матір, намальована на дошці, що було сприйнято як провіщення майбутніх нещасть. У минулих століттях при костьолі Святого Духа діяло півдесятка братств, поміж них і літературні. Не здогадується, щоправда, чи метою тамтешніх літераторів було творення поем, чи це була найпевніше група начитаних людей. Молилися, постилися, брали участь у месах, збирали пожертви. Мабуть, в околиці ще й досі блукають їхні духи. Це костьол божих таємниць, небесного чару, чудесних картин, надгробних плит люблінських мешканців, дерев'яних лав та віковічних сповідалень. Полюбили його також й анголи частіше, ніж до інших люблінських святинь. Злітаються сюди на молитви, вечірні відправи та хорові співи. Молодята, перш ніж увійти до притвору, обмінювались листами. Не переставали листуватись також і в шлюбі. Протягом 4 років сімейного життя до пані Октавії надійшло 17 послань. Це немало, але кількість не вражає. Не проживали ж вони в різних кінцях світу. Зустрічалися хоча б у Наленчові. Цим курортом неподалік Любліна варшавський журналіст захоплювався сам і на шпальта газет рекомендував його всім читачам. У травневі дні 1873 року прибув до Любліна. Наречена розважалася у великосвітському товаристві, тож зустріч не відбулася. У приміщенні міської гімназії виголосив лекцію про будову Всесвіту. Прибуток призначався для товариства сільськогосподарських поселень і ремісничих притулків. У листі, що був одночасно відгуком на власний виступ, писав: «Люблінська прекрасна стать говорила про мене, що вмію чудово знайтись». «Що це означає?» – питав себе наречену. «Якщо знаю», – іронізував, – «то забийте мене, обезсмертні боги». Перший з листів до нареченої назвав «До панни Октавії». Другий, набравшись відваги, починав: «Дорога кузинко». В наступних уже сміливо виводив: «Найдорожча тацюню» або «Найдорожча моя тацюню». Зі скрупульозністю продавця чи бухгалтера підраховував у них, скільки зробив, скільки планує зробити, скільки буде відраховано, скільки набігається, аби отримати ще 100 рублів, скільки при цій біганині зіпсує взуття та скільки потратить на його ремонт. Визначення як продавець чи як бухгалтер можуть видатись образливими, то, скажемо інакше, як справжній позитивіст. Тверезо ступав по землі, знав ціну шматка хліба, ґрунту, пошиття штанів, але знав і ціну почуттів, умів ніжно зітхати,
А зараз прийми цілуночки на твої рученьки та ніженьки і на личко. Твоє, скільки пам'ятаю, це мені завсіди вдавалось найкраще. І жодної фривольності, натяків, недомовок. Залишався галантним і лицарським, справді шляхетним, закоханий позитивіст. О, перепрошую, закоханий чоловік. У шлюбі буде писати «Моя золота лялюню». Моя кохана пташко, не переставатиме запевняти, що обціловує ручки й ніжки. Але це вже наприкінці послання, коротенько. У листах з рідного краю повідомляв про театральні прем'єри, працю, сільськогосподарські виставки, про перевагу жнива рук і машин для відокремлення пшениці від дикого горошку. З подорожі по Європі розповідав про зустрічі зі знайомими, про жінок та звірят. Про останніх розводився ніжно, як святий Францішек. Швейцарці подобаються мені щораз більше. Люд не гарний, особливо жінки. Але який це добрий народ? Чи повіриш, що там навіть домашні тваринки жвавіші й лагідніші, ніж у нас? А горобці, приміром, заледве що на голови не сідають. Це тобі свідчення тутешньої доброти. У розповіді з Відня коментував. Жінки тут дуже вродливі, очевидно, найкрасивіші в Європі. Але варшав'янки небагато біля них втрачають. П.С. Жінки Відні скромніше зодягнені, а чутки про їхні великі руки й ноги – це просто вигадка. Стосовно черевиків, то в них вони інакші, зручніші, ніж у нас. У Берліні спостеріг і занотовував. Жінки менш привабливі і не такі сміливі, принаймні з вигляду. Загалом же тут має панувати велика свобода звичаїв. Аж мені не хочеться в це вірити. Аж такий святий. Не знав, що ховає та чи інша під тісно затягнутим корсетом. У його романі двоє дієвих осіб, двоє жвавих молодиків діляться враженнями про жінок, про одну жінку, будьмо точніші. Старий суб'єкт, їхній начальник, наставив вуха, бо розмова стосувалась певної пані, яку старий добряк нагледів на майбутню дружину для свого принципала. «Якби ви бачили, як вона виглядає в ковтинці», – прихвалював один перед другим. Після такого зізнання серцеїда душа старого чоловіка завила з розпачу. Адресатка листів Октавія Гловацька вже після смерті адресанта передала їх Гелені Порембській. Обидві пані проживали по сусідству в роках 1920-1926. 52 листи, з них 17 у пору заміжжя та 27 поштових листівок разом з коментарями Порембської під назвою «Листи до нареченої і дружини» з'явились друком у 1953 році. Через 41 рік після відходу за поріг вічності Болеслава Пруса, автора кореспонденції. Царська коханка. Цар Олександр І Романов – 1777-1825 часто гостював у палацах польських магнатів. Як правитель він був освічений і прогресивний, але як людина – користолюбець та облудник. Та попри все, багато поляків його любили. Особливо охоче з'являвся він у неплях на Підлящі, де невелика кшна впадає в глибоководний буг. Є тут чим захоплюватись. Околицю вельмогорбисту, нетипову як для рівнинного Підляща, звуть Непельською Швейцарією. Краса того куточка землі зачарувала свого часу коменданта Юзефа Пілсудського, у подальшому маршалка Польщі, який у своєму сивому мундирі легіонера прибув у ті краї 1916 року. В минулому були це володіння Німцевичів та Ожешків. Францішек Урсин Німцевич, земський суддя воєводства Брестського, дядько автора знаменитого твору «Повернення посланника», благородний поляк і працьовитий господар, заклав у Непельській парафії фундамент барокового костьолу. Всі ті добра були дані Юлії, доньці Ожешків, у посах приодружені з Калікстом Межеєвським. Але цар, і це належить підкреслити, не приїжджав сюди милувати з красою надбожанської природи. Місцева легенда повідає, що тягнули його сюди жіночі приваби. От і знайшов собі над кшною коханку – вродливу Юлію, дружину Калікста Межеєвського. Не зберігся жоден портрет Юлії. Врода її не надихнула жодного віршівника тої доби
на створення хвалебних поем, а треба сказати, що поети ХХ віку аж ніяк не дармували. Невтомно славили красу і достоїнства гарних панночок і пані. Не з'являлось ім'я Юлії на сторінках щоденників тієї далекої епохи, хоч життєписці були тоді сумлінні та скрупульозні. Взяти для прикладу Каєтана Козьмяна. Був то хронікар уважний і, що в цім випадку важливо, залюблений царя Олександра I. Старанно записував і досліджував кожен царський крок на польській землі. У своїх щоденниках не обминув мовчанням жодного монаршого усміху, скерованого до знаних в країні пані, панянок і вдів чи графинь, княгинь і князівень. Мало того, занотовував кольори царських фраків і форми капелюхів. Можна вивчати в цьому незвичайному творі те, що в Пулавському парку в маєтностях княжни Ізабели Чарторийської надивлялись на цісаря в коричневому фракові і гарному капелюсі, а про Юлію ані слова, так само, як і про почуття Олександра до вродливої мешканки Неплі. Царський любовний роман і перебування у надбужанській місцині підтверджуються іншими документами і фактами. Для прийняття достойного гостя Калікст Мажаєвський збудував розкішний павільйон, названий Біваком. Боліслав Горний, історик і регіоналіст, у своїй праці, опублікованій 1939 року, зазначив, що до Першої світової війни над фронтонними дверима того біваку було прикріплено дві мармурові таблиці з написами французькою мовою. На першій можна було прочитати «Бівак милостивого государя Олександра I», а на другій – «Щасливий біваку під склепінням твого даху спочивав цар Олександр I», якому Європа завдячує миром, а Польща – своїм існуванням. Цар був гнобителем, тираном і поневолювачем народів. Написати, що Польща завдячує йому своїм існуванням, міг тільки прислужник. Калікст Межаєвський був прислужником. Була ще й третя таблиця. На бічній стіні паркової каплиці з'явилась у зв'язку з хрещенням єдиного сина Межаєвських – хрещеним батьком якого став сам цар Олександр I. Син Межаєвських прийшов на світ у кінці 1817 року. Цар гостював у Неплях в лютому. Чи це тільки збіг обставин? Навряд. Перебуваючи в черговий раз у Неплях, цар привів до хрещення власного сина. Урочистий обряд відбувся 27 квітня 1825 року. Хлопець мав уже 8 літ, а імена, які йому було надано, звучали Юлій Август. Були то вже останні місяці царського життя. Олександр I розстався зі світом у віці 48 років. Згодом в родині Межаєвських сталося горе. Єдиний син, якому на той час виповнилось 11, упав з коня. Падіння було фатальне. Через місяць хлопця не стало. Прикро й важко писати про розпач. «Обминімо його». Не ятрімо задавнених ран. Пригадаймо Неплі в пору їхньої пишноти та розквіту. Прикличемо час, коли тут затримувалась царська карета. Власник того куточка землі мав широку натуру, гроші і фантазію. Його розкішний парк простягався від гирла Кшни до Бугу. Були в ньому чудові винокурні, ананасові алеї, звіринець, в якому походжали зубри з Біловезької пущі, лані. Займалися тут і розведенням фазанів. Одну частину представників флори для саду в Неплях було придбано з колекції, яка розпродувалась після смерті саксонського курфюрста. Другу терпеливо вирощував сам господар. Недовго, однак, все це прикрашало володіння Межаєвських. 1845 року в огні страшної пожежі згоріли всі ті дива садівничого та архітектурного мистецтва. І ще одна бувальщина. Вона повістує, що з палаючого дому Юлія, ризикуючи життям, рятувала дбайливо заховані любовні листи царя Олександра I. Після пожежі взялися до відбудови палацу. Випалені камелії постинали, звірів і не пробували зібрати, бо закладання нового звіринцю не планували. Помер Калікст
Небавом цей світ полишила Юлія, і тільки перед Першою світовою війною, в пору чергового ремонту палацу, було віднайдено кореспонденцію, якою загрожою для власного життя рятувала адресатка. Боліслав Горний занотував у своїй монографії, що під час переобладнання будівлі, яка була вже в руках родини Димшів, відкрили під підлогою цілі пачки любовних послань, писаних Олександром до Межиєвської. Це не легенда, це факти. Щось сталося з любовними листами царя Олександра. Те, що діялось з іншими речами. Змінювались власники. Я мав нагоду познайомитися з одним із них. Доля звела нас у Парижі влітку 1990 року. Був то артист з польської родини, осілої у Франції. Того літа він терпів фінансову скруту і вирішив рятуватися з біди продажем унікальної кореспонденції. Державний архів Франції за любовні зізнання царя без зволікання виклав кругленьку суму – 50 тисяч франків. Від 2002 року у Франції курсує євро, а в 1990 році франк тримався міцно. За 50 тисяч можна було жити рік, не відмовляючи собі в найкращому вині. Мій знайомий, задоволений доброю виручкою, до кінця мого вакаційного перебування в Парижі запрошував мене на вино до літнього ресторану на Монпарнасі. Нашу бесіду розпочинав здравицею. «Випиймо за любов. Велика любов до стоту не дозволить померти справжнім митцям». Епістолярний роман або Фаленський, Трембіцька, Цар Влюблені та Біскуп Барановський. Року Божого 1857-го цар Олександр ІІ проїжджав через Люблін. Місто прибралося, як панянка на обжинки. Усе було в очі глухою провінцією, ніде не було ні сенсу, ані смаку. Серед того всього, приміром, пам'ятник поз'єднання Литви з Польщею, весь був утиканий лампіонами і служив як транспарант. Цей драматично зворушливий, але брутально вирваний з розлогої оповіді уривок приточують до науково-популярних праць у численних компіляціях, присвячених минулому Любліна, в туристичних путівниках, врешті у збірниках бувальщин і сенсацій з життя Трибунальського міста. Автор висловлювання – поет Феліціан Фаленський, 1825-1910. Царську подорож описав своїй дамі серця Марії Трембіцькій, 1821-1896. 5 літ засипав листами панну Марію, допоки віддала йому руку. За 5 літ, таки чималий шмат часу, поет створив понад 200 листів, які щасливо вціліли. Ось уже століття, яких укриває пил в архіві бібліотеки Ягеллонського університету. Кілька з них, переважно на люблінську тематику, подала до друку професорка Марія Кжендзельська, знаменита дослідниця літератури, науковець, захоплена творчою спадщиною Фаленського. Поет народився у Варшаві, а в роки 1856-1858 бував у Любліні, бо тут мешкала його мачуха Текля Фаленська, яку в листах він називає матір'ю. З'явився цар, поринув у великосвітське життя, залишився поетичний опис царського візиту. Мушу також похвалитися, який я став практичний. Позавчора, наприклад, цілий вечір пильнував свічі, запалені у вікнах з приводу ілюмінації. Був сам один на весь дім, бо ясна річ, що служник пішов на видовище. Ілюмінація мала місце з нагоди сподіваного приїзду царя, який навіть провів тут ніч. Чого тільки старий Люблін не вискоблив, не вибілив на ті кілька годин. А як освітлився? Пішов я поглянути, коли свічі вже вигасли. Нахвалялися там заздалегідь кілька тижнів, але хвалитись не було чим. Усе било в очі глухою провінцією, ніде не було ні сенсу, ані смаку. Поміж того всього, приміром, пам'ятник воз'єднання Литви з Польщею. Це бронзовий обеліск, встановлений на пригірку. Весь був утиканий лампіонами і служив як транспарант. На мою думку, найкращим було те, що ніхто й уваги не звертав. Миготливий рожевий відблиск
цілої тієї маси світла в небі, затягнутому суцільною тремкою поволокою. І краківська брама, яка губилася знизу в темряві, а від верхнього ганку, освітлена у надзвичайний спосіб, здавалася святинею, що зависла в повітрі. Не було вже царя, не було свіч, але стимулу для продовження листування не бракувало. Почуття не пригасало, любовний жар підживлювався зачаруванням архітектурою старого міста, поетичними роздумами про його минуле, клімат, барви, аромати, врешті описами мешканців. Відіслав Люблінською поштою понад 50 листів, трохи менше з Грубашова і Щебжешина, бо і там побував. Коли б їх зібрати в один том, то нарахували б 400 або навіть 500 сторінок. Зворушували серце панни, додавали рум'янцю на її личку, але й сучасного читача також можуть зацікавити. Передати їхній зміст – важка справа. Легше виловити з них найкращі уривки, скажімо, політично-звичаєві. Фрагмент про царя вже був. Пора хоч би в кількох реченнях оповісти про біскупа, зокрема про посвячення в єпископі Викарія Барановського. Люблін – місто побожне, але головна його характеристика – цікавість. Якщо певного часу вхід до костюлу був заборонений людям, то все одно була така нечувана тиснява, що кріселка, який моя мати попросила занести напередодні, повернули назад оберемком трісок, придатних тільки до спалення. Служниця запевняє, що стояли на кожному з них щонайменше по 5 осіб, і то чоловіків. Власне, у тім зібранні, щоб не сказати у стовпищі, католиків було чи не найменше. Росіяни, лютеранці, кальвіністи, яких тут як мурашні, з лорнетками, ніби в театрі, заледве не становили перевагу. Місце біскупа у назві нашого оповідання міг би зайняти Ян Собеський, оскільки тому владникові автор листів присвятив немало місця, часу та уваги. Описував кам'яниці Собеських на ринку старого міста, зі знанням і втіхою провадив про почуття короля Яна і Марисеньки. Про їхній любовний роман ми повістуємо на інших сторінках, залишаючись наразі при порухах серця нашого поета. Марія Іжензельська зауважила, що Фаленський з Трембіцькою так підібрались, як у ляльці Болеслава Пруса, в Окульській і Мінкльова. Трембіцька була на 4 роки старша, а Фаленський дуже вродливий. Вона заможніша, а він витрачав уже останні гроші і не мав перспектив на краще. Так що матеріальні підвалини майбутнього шлюбу ліпшими були нареченої. «Чи повною мірою вони нагадували Вокульського і Мінкльову?» – питав професор Гжензлеська у вступі до вибраних творів Фаленського. І одразу поспішав із заперечливою відповіддю. «Швидше всього – ні, поза як Фаленський був до дружини глибоко прив'язаний. Її смерть стала для нього ударом, бо у своїй жінці він мав мудру, чуйну і віддану подругу. Але ми забігаємо занадто наперед». До останніх хвилин їхнього подружнього життя. А листи для нас найважливіше. Вони на перших порадлях теплі, сердечні, ставали дедалі фамільярніші, інтимніші, сповнялись пристрасних любовних зітхань. Одне з люблінських послань закінчується просьбою, благословенням і запитанням. А зараз прошу тебе усміхнутися і попрощатися зі мною здалеку, прощаючи мені всяку непоштивість». Аж до тієї останньої. За цим добраніч, пані моїй, бо вже близько 12-та. Хай Пресвята Богородиця, пробуваю над нею у вісні. А котрій годині маю прийти завтра вранці? І як по таким прочитанні не чекати чергового листа? Дон Жуан з Бихави. Дон Жуан – легендарна постать звабника і розпусника, насмішника і святотатця. Це герой іспанських романістів і мольєрівської драми викликає на поєдинок командора, батька викраденої ним Анни. Результат поєдинку легко передбачити, бо командор – чоловік старий та огрядний, а суперник – молодий і справний.
Старий гине, пробитий шпагою. Убивця через роки потрапляє до його монумента. Погордливий насмішник запрошує на вечерю статую свого давнього суперника і, о диво, не знаходить відмови. Монумент приходить, хапає призвідника нещастя і провадить до пекельної безодні. Кінець, завіса падає. У залі для глядачів голосне «Браво!». Твір і далі сповнюється емоціями. Міф про Дон Жуана не блідне. Зигмунд Сарнецький був чи не першим поляком, якого захопила інсценізація Дон Жуана. Твір Мольєра побачив у постановці Паризького театру влітку 1865 року. Походив Сарнецький 1837-1922 із заможної поміщицької родини, осілої на Подолі. Навчався в Італії та Франції. 17-літнім хлопцем уже пописував дотепні фейлетони. Цікавився мистецтвом, літературою, театром. Поспішив придбати французьке видання драми і взявся до перекладу. Праця зайняла 2 дні. Можна припустити, що Дон Жуан видався йому близьким. Нічого дивного. Сарнецький мав славу ловеласа і свою зацікавленість прекрасною статтю не збирався приховувати. Переклавши твір, роль Дон Жуана задумався грати на сцені сам, але не в Парижі. 1866 року повернувся додому і вирішив оселитися в Бихаві, яку отримав у спадок від батька. Світське життя не знищило в ньому літературної пасії. Швидше навпаки, розбурхало прагнення успіху. Загострив перо і траплялось, що навіть ночами не вставав від столу. Власне, у Бихаві відбулася польська прем'єра Дон Жуана. Виставу зіграли на літній сцені Поміщицького парку. Сарнецький керував тоді театром у Любліні поблизу Бихави. Тож, вірогідно, у спектаклі грали люблінські актори. Виступала, без сумніву, його дружина, італійська акторка польських сцен. Можливо, грала роль викраденої і покинутої Анни. Важко її уявити. Загинули ці портрети і світлини італійської комедіантки. Не збереглося в пам'яті навіть її ім'я. Але прізвище італійки знаємо. Найголовніші дієві особи драми розмістились, одначе, у залі для глядачів. Це був поміщик Дюдунін Козарен та його красива дружина Аліна. Власне, той казково багатий і вже підстаркуватий шляхтич мав у подальшій долі бихавського артиста відіграти роль командора. Місцева легенда доносить, що Сарнецький після вистави, ще будучи в сценічному костюмі лиходія, увірвався вночі до спальні Аліни і не був нею вигнаний. Напевно, як чоловік справив на неї чимале враження або зачарував своєю грою, достатньо зарозумілою і самовпевненою постаттю на сцені. Хто може це знати? Одне лише не підлягає сумніву. Вибрався з Алькова десь на світанку. Ступив у сад, що виблискував росами, і перший, кого уздрів, був чоловік спокушеної. Ні, той не чекав на коханця своєї дружини. В руці не стискав ні шабля, ані пістоля. Усі речі цього світу перестали для нього існувати. Висів на гілці дерева, обліпленого недозрілими сливами. Дехто припускає, що знеславлений чоловік здійснив самогубство кілька місяців пізніше. Перевірити неможливо. Ніхто не прочитає дати смерті на надгробній плиті, бо тіло самогубця вивезли до родинної гробниці десь на Волинь чи Покуття. Скінчилась комедія, почалася драма. Сарнецький на похорони не з'явиться. Любов не викликатиме на вечерю дух самогубця. Проте дух нещасного поміщика сам направиться за винуватцем смерті. У 1869 році Бихаву було продано. Артист рушив у глибину Польщі, був директором театру в Калуші, літературним керівником Краківського театру. Дон Жуана більше не ставив. Перекладений текст все ж опублікував 1895 року в Золочеві, малознаному містечку під Львовом. До перекладу написав коротку передмову. У ній згадав про спектакль, який мав щастя подивитися в Парижі. Про свою бихавську інсценізацію не прохопився й словом. Через 2 роки опублікував історію французької літератури.
Один з розділів цього об'ємного твору присвятив Мольєрові. Не обминув там, ясна річ, драми, яку сам переклав. Не міг собі відмовити в оцінці Дон Жуана. Пишучи про нього, писав передовсім про себе. Проте не надто його осуджував. Вважав, що мольєрівський Дон Жуан не позбавлений шляхетних рис, вирізняється відвагою, уміє дотримати станого слова. Його погані звички не носять ознак грубіянства чи вульгарності. Безбожність є наслідком незрілості характеру. Зухвалість має відтінок геройства, а нахабність поєднана із ввічливістю. Чи зміг ще щось долучити до цієї колекції лукавих достоїнств? А як же? Його вільнодумство та атеїзм випливають з безмежної пихи. Не замислюється ніколи, а тільки насміхається завжди та з усього. Дон Жуан, підсумовує Сарнецький, однаково гордує як Богом, так і людьми. Розділи історії літератури творилися в Кракові. Сарнецький добре почувався під Вавелем, писав драми, які з успіхом ставились в театрі. Критики звертали увагу на так зване відчуття сцени автором. Помітили також, що для окремих вистав зразком послужили добре скроєні французькі міщанські драми. Інсценізував твори Елізи Ожешкової. З успіхом поставив у 1795 році. Популярна авторка не приховувала своєї поваги і вдячності. Габріеля Запольська пропонувала йому творче співробітництво, оскільки помічала в його працях повнокровне відтворення чоловічих типажів. Не скористався з її пропозиції, але працювати не переставав. Заснував з десяток газет, поміж яких найпопулярнішим виявився краківський двотижневик. Спробував свої сили ще в одній сфері. У 1904 році відкрив салон картин. Чи то вже знудився літературою? Можливо. Торгував творами Аксентовича, Бознанської, Матейка, Славінського, Мехофера, Вейса, Вичулковського, Веспянського, але без успіху. Створення салону, а також надто сміливі інвестиції довели його до матеріальної руїни. Поразка була непоправна. Помер у стінах краківського будинку престарілих. З'явився прощальний некролог. Так, майже за один місяць Запольська помирає у нестатках. Козловський теж не в кращих фінансових умовах, а Сарнецький – на жебрацькому хлібі. Нічого не змінилося з тих пір, відколи Норвід залишав цей світ у притулку святого Казимира в Парижі. Бо передусім потрібно дбати про літературу в Польщі, а не нагороджувати людей за працю усього життя голодною смертю. Тож нехай смерть Сарнецького нагадає про це всім, кому благо народної культури лежить на серці. Жаль щирий, інтенції шляхетні, тон піднесений і гнівний, а проблема завжди актуальна. Чому ж такий дієвий, талановитий, багатий та енергійний чоловік зазнав такої болючої, непоправної невдачі? Важко однозначно відповісти, але варто додати легендарну версію цієї поразки. Їх дві – народна і літературна. В обох з'являється постать командора. Для народних оповідачів командор – це хтось із диявольського братства. В околицях Бихави стверджують, що їхнього поміщика забрав чорт. А версія літературна? О, вона не така однозначна. Дозволяє існувати різні домисли. Командор, за літературною версією, мав обличчя самогубця з Бихави. Але це не був дух, це образ. Гарний, таємничий, експресивний, грізний, хотілося б сказати. Бо у змальованій постаті надано рис повішеного. Чи випадково? Мабуть, випадково, бо іншого пояснення немає. Картина була чи то пензля Вейса, чи Мехофера. Не вдалося встановити, у чиїх руках тепер цей загадковий твір. Чи існує досі? Ніхто не купив його у краківському салоні, тож залишився він останнім цілілим предметом з майна Сарнецького. Виходить, ніби командор став його призначенням, карою за гріхи, а висів таємничий портрет у притулку над ліжком забутого митця
і там же зостався по смерті бехавського Дон Жуана. Гостини любові влюблінського органіста. Про Владислава Бранкевича 1873-1929 гордість костьольної музики пишуть тепер зі співчуттям. Але будьмо докладні і визнаймо, пишуть небагато і спорадично. Вірніше, лише подекуди згадують. Людвік Гавронський, музикознавець, автор чудових праць, присвячених музиці, критик і невтомний документаліст музичного життя, усім, хто цікавився Бранкевичем, розповідав про нього з хвилюванням, як про особу близьку, навіть дуже близьку. Це невизнаний геній, феноменальний імпровізатор, приречений на забуття, запевняв він. Справді, це митець, яких в історії Любліна було небагато. Повсюди дивувались дарові імпровізації цього органіста, оригінальним здобуткам його як композитора, диригента і поета, а ще як організатора музичного життя та популяризатора музики. Його заслуга полягає в тому, підкреслювала музична хроніка люблінських органістів вже по смерті митця, що любліняни завдяки йому потяглися до музики. У 1875 році разом зі Станіславом Левіцьким він створив чоловічий хор. Хористів розпирала радість, засновників – гордість. Щасливий Бранкевич підготував промову і виголосив її перед першим концертом. Натхненно говорив про силу музики, про покликання митця, про потребу співу. Текст виступу написав чорнилом на великому аркуші паперу, гарним виразним почерком. Для нащадків зберіг його Людвік Даніель 1899-1978, довголітній органіст костьолу Святої Агнєшки на Люблінській Калиновщині, а також знаний педагог. З часом той цінний рукопис передав своєму найздібнішому учневі Збігнєву Гавронському, а він, у свою чергу, подарував бібліотеці Люблінського католицького університету. З промови Бранкевича найчастіше цитують вислів: «До часу створення хору костюльна музика в Любліні лежала облогом. В костюлах було тихо і глухо, хіба що тільки цвірінькання горобців порушувало тишу. Був як Бах, як великий Йоганн Себастьян Бах. Амбітний, працьовитий, невтомний у створенні костюльної музики, автор мес, пісень, гімнів, вечірніх відправ, колядок». У 1975 році став лауреатом конкурсу польської пісні, організованого редакцією програми у Варшаві, за баладу «Чорна шаль» на слова Корнеля Уєйського. У вердикті журі зазначалось, і це віднайшов Людвік Гавронський в архівних матеріалах, що в композиції люблінського автора захоплювало багатство мислі і гармонійних зворотів, які підтверджували талант та буйну фантазію композитора. 9 років пізніше отримав другу нагороду за кантату про святого Войцеха на конкурсі, організованому в місті Авондейл під Чикаго. 1913 року овдовів, поховав старшу від себе дружину Теклю Вендровську з родини Терлецьких. Через деякий час зацікавився жінкою досить особливою, іншого віросповідання, іншої національності, але з певними, можна сміливо сказати, музичними інтересами. Називалася Емілія Гріль, походила з Чехії, була віком десь після 50. Її покійний чоловік Матеуш був капельмейстром полку, що квартирувався в люблінських казармах. Прийшла любов до Емілії, але підступились негаразди, не творчі, а життєві. Органістові Люблінського кафедрального собору поставили у провину роман з євангелісткою, а також, як тоді повідомлялося і досі подається у певних середовищах, безшлюбні стосунки. «Пишно тіла Емма» – так про Емілію Гріль написала Галена Платта 1908-1978,
авторка оповідань «Часи», збірки історичних мініатюр з циклу «Люблінські інтерлюдії». У тій книзі уважний читач знайде ряд історичних неточностей, але облишмо недоліки тієї прози. Авторка мала щастя спілкуватися з людьми, котрі пам'ятали Бранкевича. Дісталася також до пана Каліновського, користувалася з його щедрих оповідей, одначе не поквапилась вияснити, хто ж саме і в яких стосунках залишався з композитором до останку. Людвікові Гавронському означення «пишнотіла Емма» не сподобалось. Це була поважна, достойна матрона, а не якась кокетка. Обурено накинувся на чтиво Платти. А Каліновський, меценат Станіслав Каліновський, погоджується цього разу з авторкою «Часів». Дійсно багато знав про Бранкевича. Залучав його до копіювання службових документів, цінував гарний, виразний почерк старшого від себе на 35 років переписувача. Меценат щасливо пережив війну, помер 1954 року. Але й у прозі Платти можна знайти гарні уривки. Описала портрет органіста за розповіддю Каліновського, що дуже важливо, бо не збереглось жодної його фотокартки. Малюнок, що й казати, зворушливий. Літературний портрет митця викликає асоціацію з Чарлі Чапліном. Той, як пам'ятаємо, був не вельми показної постави, з кривими ногами, спирався на тростину, в куцому піджачку, в котелку. Бранкевич теж невисокий, лисуватий, у пом'ятому вбранні, в коротковатих штанах, щоб бува не забруднилися болотом, у котелку завжди з сучкуватим ціпком. Це в добрі часи, а в злі вони прийшли після одруження з Емілією. У підшитому вітром плащику, у понищеному злиденному одязі, який пам'ятав, напевно, ще перший шлюб, у старому котелку з обстріпаними крисами, з нерозлучною палицею, а в найтяжчих злигоднях навіть без сорочки. Гелена Платта пише, спираючись без сумніву на розповіді мецената Каліновського, що пані Емма, залишмо її на цей раз при тім імені, особа не молода та й небагата, але спокійна за своє майбутнє, бо отримувала гарантовану військову пенсію по чоловікові. Хоча й не мала наміру зв'язуватись з убогим дивакуватим музикантом, кажучи просто з невдахою, все ж не закривала доступу до свого житла. А що далі, то й до ложа. З плином часу, найочевидніше, вона покохала бідового органіста, оточила його чуйною опікою, ба навіть стала його музою, справжньою і єдиною. Невтомний у композиторській праці, Владислав Бранкевич творив співані донині колядки, натхненні вдалі імпровізації, скомпоновував у той період оперу «Гражина» за поемою Міцкевича, лібретто якої уклав спільно зі своїм приятелем Владиславом Барвіцьким, популярним улюбленим поетом і художником. На жаль, зітхає пан Людвік Гавронський, твір у роки Першої світової війни пішов на дно світового океану разом з кораблем, яким його перевозили. Авторка інтерлюдії розповідає, що спів життя двох закоханих не подобалось керівництву органіста. Це формулювання занадто загальне, нечітке, розмите. Скажімо просто. Керівництво пана Владислава, Саксонського кафедрального соболу і сам біскуп Мар'ян Леон Фульман про репресії з боку влади Платта обачливо мовчить, досить м'яко і тонко натякає про бойкот, оголошений Бранкевичу костюльними жебраками. Такий бойкот здається гротескним, але слід пам'ятати, що всякої масті жебраки, волоцюги, пройдисвіти виконували при костюлах в різні повинності. От хоча б прислужували органістові. Дули в міхи органістів, без чого жодна органна пискавка не видавала музичного звуку. Немає незамінних жебраків. Не захотіли дути в міхи вони, дула Емілія. Немає, на жаль, незамінних людей. Бранкевич хотів грати, але не хотів його музики. Замінили його кимось іншим, менш здібним, кимось, що є наймення та музикування відійшли в непам'ять. 1919 року взяв шлюб з Емілією Гріль. Мав на той час 66 літ. Не можна стверджувати, що світ перед ним відкрився. Після 48 літ гри на органах у кафедральному соборі його позбавили праці.
Незабаром самотній і забутий впав у депресію та безпросвітні злидні. Саме тоді він почав з'являтись без сорочки. Шию і голий торс заслоняв на першої чистоти сіро-бурою хусткою. Одного дня, 1925 року, голодний, охоплений розпачем, звернувся за допомогою до єпархіальної комісії з питань органістів та органної музики. Комісія вже упродовж 3 літ діяла при біскупській курії. І, власне, той листочок, написаний змарнілим митцем з проханням про порятунок, зберіг Людвік Даніель, а Політах передав його, як і згадуваний уже текст, промови Людвікові Гавронському. Поміч отримав. Вистачило на 2 тижні. Потім знову повернулися злидні, самота, життя в неопаленому підвалі. Животів так 4 роки. Чудом не згинув з голоду. Найболючішою для нього була, як зазначалось в кількох некрологах, невдячність колишнього начальства. Спізнав за короткий час творчого тріумфу і великої гарячої любові. Про його почуття до першої дружини Теклі ніхто ніколи не згадував. Не записано про нього ні слова. Зв'язок з Еммою Емілією, хоча й широко та охоче коментований, ховає в собі багато таємниць. Емілія жила ще довго. Земну юдоль покинула аж 1947 року, через 18 літ після смерті Владислава. Померла в Кам'яниці на вулиці Домініканській, 7. Чи до останніх його днів була йому натхненницею, музою, вірною і турботливою дружиною? Людвік Гавронський підозрює, що, очевидно, вона його покинула. Чи була це фатальна жінка? Така, як відомо, приносить нещастя, поразки, загибель, смерть. Це тільки літературна інтерпретація, зауважить хтось. І таке слушно, бо нещастя та біди Баранкевича породжені репресіями середовища. Відійшов навіки, нужденний і самотинний, у підвалі невеликого помешкання на вулиці Бернардинській, 12. Сталося це 1929 року. Митець Слава Любліна прожив на світі 75 літ. Місце поховання – цвинтар на вулиці Липовій. Його могила, номер 37, без таблички, вкрай занедбана, знаходиться у 24-му секторі. Небесний посланець. До садиби парафіяльного католицького священика завітав хлопець, який бажав найнятися на роботу. Постукав у найвідповідніший момент, бо інший парубок – тут якраз покинув працю. Слово «парубок» у польській мові вийшло з ужитку. Іноді тільки енергійна старша особа може обізвати ним як найгіршим назвиском котрогось неотесу чи грубіяна. А в ті часи то був наймит, батрак, що трудився в господарствах багатих селян. Цей, що найнявся до ксьонця, дивував працьовитістю. Першим ставав до роботи, останнім ішов на спочинок. Настав день, коли довелося їхати до містечка. Новий працівник запряг коней до брички, схопив повіддя, цьохнув на вороних і рушили. Коротка мандрівка завдала плебанові небуденних випробовувань. Бо ось, прошу, коли перед придорожньою фігурою він набожно скинув шапку, то його молодий візник навіть не глянув на камінну постать святого. Небавом минали корчму. Духовний служитель відвернувся, обурений, а тим часом товариш по мандрівці повівся придивно. Він не тільки зняв шапку, але й перехрестився. Невдовзі спіткався їм багатий похорон. Ксьонц побожно склав руки в молитві і скерував погляд до неба. Молодий чоловік натомість дивився байдуже. Та коли минали стару жінку, що тягла на візку труну, хлопець почав ревно молитися, притім, що пробощ заледве повів оком на ту людську біду. Очевидячки, господар не міг надивуватись поведінці свого робітника, але, як і передчував, це ще не був кінець несподіванок.
Наступна притичина виявилась особливо прикрою. Візник притримав коней перед шибеницею, став навколішки і гаряче помолився. Чи могло трапити ще щось вражаюче? А вже ж могло. У містечку Кцьонзові належало відправити месу, і коли сповнений піднесення він гримів з амвона про людську безсердечність, його візничий почав гамселити камінням у двері святого храму. Поведінка, як може видатись, була нерозумна і неприпустима. Легко передбачити, що навіть надзвичайно поблажлива і всепрощуюча духовна особа мусила пройнятись гнівом. Але тільки на плебанії, уже після вечері, священник отримав відповіді на запитання, які його мучили. Хлопець не зняв шапки перед фігурою, бо, як він пояснив, диявол сидів на її вершечку. Але зняв перед заїжджим двором, бо зустрілись там брати, раділи зустрічі, а добрий Бог був у їхніх серцях. Пишна погребальна процесія не викликала в нього ні жалю, ні співчуття, бо везли на цвинтар запеклого грішника. Аксьон змолився заради грошей. У похороні, що видався таким убогим, брали участь усі святі. Вони перебули громадою провести в останню путь чудову людину. І тепер підносили до неба натхненні співи. Під шибеницею впав на коліна, бо повісили невинного. Перед смертю нещасного піддали тортурам. Обіцяли йому звільнення, аби тільки визнав провину. Узяв на себе злочин, якого не вчиняв, але не вберігся від смерті. Насміялись лихі люди з бідолахи. Господар слухав зосереджено, втупивши погляд у підлогу. Ще тільки один трапунок вимагав розтлумачення. Юнак не збирався тримати його в таємниці. У містечку ж бурляв камінням об дім Божий, бо люди під час казання проповіді спали. І лише після тих слів плебан насмілив запитати: «Хто ж ти такий?» Відповідь була коротка: «Я ангел, посланий з неба на землю». І відлетів у небеса. Навіть пір'їна не впала з його крил. Справився із завданням, покладеними на нього людиною. Справився також з місією Божого посланника. Аксьонс з великого переживання віддав Богові душу. Важко іноді відокремити добро від зла, дорогу добру від згубної. Плебанові з поданої тут притчі науки вділив сам Янгол. Але наука та коштувала немало – життя. Історію небесного посланника і перевихованого ним Ксьонзича я почув піввіку тому під красне ставом. Пригощав нею грону своїх слухачів Юзеф Басса, народний повістяр і поет. З літами я відкрив, що про діяння ангельського служіння на землі записав Оскар Кольберг під час етнографічної експедиції на Покуття. Літературну версію народної притчі опрацював Станіслав Дзіковський 1883-1953. Популярний свого часу літератор і оздобив її назвою «Ангел і Ксьонц». Припускаю, що оповідання Дзіковського захопило Басу, і він оповідку про ангельську науку включив до своїх притч. Минулого літа у селі Праведники, що розкинулось у верхів'ї Бистриці, я з приємністю послухав історію про небесного посланця, який висліджував нікчемників, котрі видавали себе за доброчинців. Не особливо відрізнялось від відомих мені розповідей. Це тут, оцим опутівцем, хилеталась бричка ангела, запевняв Антоній Коваль, мешканець Праведників, і вказував на доріжку, що відбігла від траси Люблін-Бихава. А тамон стояла корчма, за нею фігура, що її лихий собі уподобав. Провадив з глибокою вірою у власні слова. А шибеницю оглядали під Любліном. Важко було не піддатись чарам розповіді і не набратись переконання, що всяке зло стане явним і буде покаране. І хай би так було. Сам же я не міг собі відмовити у приємності долучити цю оповідку до нинішньої збірки. Циганська любов.
Любовні піднесення і сердечні поривання предків та їхніх нащадків стають темами багатьох родинних легенд. Одну таку історію здавна плекають в сім'ї Станіслава Журка, поета, історика, публіциста і фотографа. Давній родич цього знаного письменника одружився з циганкою на ім'я Ада. 2000 року у видавництві Люблінського літературного братства з'явилася друком збірка віршів Станіслава Журка «Книга дерева», яка містить прекрасні вірші про життя родини Пловшовиць, про долі зачинателів роду та фрагменти щоденника Генофеви Лободи, матері поета. У щоденнику кілька речень присвячено коханню хлопця, сина лісника з Підлюбліна, до дівчини з циганського табору. Прапрадід поета був тим лісником, людиною, яку шанували як сусіди, так і роботодавець, граф Швінарський, скрупульозний і дбайливий господар. Граф вимагав від своїх підлеглих сумлінної праці, ще більше вимагав її від себе, але тим, хто не виправдав його сподівань, гроша не дарував. Лісник Лобода, прапрадід Станіслава Журка, відмінно справлявся з обов'язками, тож не знав біди, а навпаки примножував статки. Він віддав до школи трьох своїх синів, вкладав у них любов до рідної землі, коней та музики. Сам не пропускав жодного богослужіння. Бога завжди славив та шанував. Перед органістом за те, що той виспівує Господу гімн та літанії звучним, як дзвін, голосом. З повагою знімав капелюха. Пісні слухав також і циганських таборах, бо зачарування музикою призвело його до спілкування з циганами. Ходив батько гостину до циган, бо, як і вони, любив гарних коней. Ходили сини послухати музику, занотовану в щоденнику. При вогнищі вели розповіді про коней, наслухали сентиментальні балади та запальні чардаші. Наймолодший із синів закохався у привабливу чорноку співачку, яка, як він вірив, тільки для нього співала про двох молодих людей, про їхнє почуття, таке велике, як озеро під Володавою, як море, як океан. Немає вже такого кохання, немає такої музики. Загалом циганську музику ще трапляється почути по телевізору, по якійсь із радіопрограм. Часом на естрадах презентує її популярний у Польщі та усьому світі циганський ансамбль «Ромен». Струнки смаглявки сяють білозубими усмішками, у їхніх вухах зблискують золоті півмісяці, сережок, на стегнах тріпоче, жовто-гаряче маєво спідниць. Лунають запальні чи просякнуті меланхолією пісні, які нагадують диско-поло, що береться уже сьогодні на кпини. Циганську музику можна слухати годинами. Хто засмакує горілкою і забариться в корчмі довше, може почути циганське тріо ось у такому традиційному складі – гармоніка, скрипка, контрабас. Заграють, хто чого собі забажає. А якщо не буде замовлення, то попливуть звуки славної арії. О цигане красеню, грай, вигравай, минуле кохання в піснях воскрешай. Грай тільки для мене, щоб наче у сні лягала мелодія в душу мені. Все те, що у серці ховаєш, віддай. Нехай почуття твої б'ють через край. Допоки схід сонця зажевріє знов, грай, цигане красеню, грай про любов. Широко відомі інші циганські мелодії. Хотів би я циганом стати, і з табором помандрувати. Їй циганський спів під шатром дерев бринів. А ще належить пригадати популярну пісеньку Марилі Родович. «Гей, цигани, як я хочу мандри з вами». О, безперечно, багато хто хотів би співати мандрівного життя з ними. Немало панянок признаються, що бажали б вийти заміж за цигана, але швидко з тих мріянь виростають. Циган-мандрівець загалом зворушує уяву, але чоловік-бурлака при вічному безгрошів'ї – то не дуже вдалий вибір. Поляки люблять циган, в останні літа ті бажають, щоб їх називали ромами. Ще від часів романтизму вони користувались симпатією польського суспільства. Будили повагу і подивування своєю любов'ю до свободи,
гартом духу, який не дозволяє замкнутися в резервації. Вочевидь, польські прислів'я та легенди про цей люд є намаганням виправдати його слабкості та вади. Польська легенда оповідає, що циган викрав цвяхи, які мали служити катам для розп'яття Ісуса, і тим своїм вчинком продовжив життя Сина Божого. Тому-то Бог дозволив циганові, вірять поляки, красти дрібні предмети. І не треба жалітись, що та чи інша дрібниця прилипла до циганських рук. Немає жодних підстав для сумніву, що мати, сестри, тітки, а також бабусі, циганки Ади уміли, як усі циганські жінки, хапати сільських курей, качок, індиків чи цесарок і спритно ховати в широких валдах спідниць. Пожовкло листя в конопницькому гаї, табір від'їхав. Наймолодший син Лободи привів додому вродливицю, ту, що виспівувала йому незнаною йому мовою таємничі пісні про гаряче і вірне кохання, і сповістив, що хоче одружуватись. Що тут приховувати? Сватання циганки – подія винаткова. У щоденнику записано, що мати нареченого погодилась, аби дівчина залишилася для випробування. Чи не затужить за кочовим життям? Чи полюбить працю по господарству? І вона виявилась кмітливою та працьовитою, а на весіллі грала циганська капела. Розповідь ощадна у словах і ласкава до дівчини. Гадаю, що час випробування, визначений матір'ю, котра, як можна здогадуватись, мала голос вирішальний, стосувався не тільки подолання ностальгії чи виявлення завзяття до праці, а передусім подолання інстинкту посягати на чуже. Цей іспит, як випливає з поетичного переказу, прийшов успішно. Наречену не спокусила чужа власність. І слава Богу, бо яка б то тепер була, висловлюючись мовою підлюблінських селян, пляма на честі сімейства Лободів, якби виявилось, що їхня невістка – злодійка. На весіллі, як було сказано, грали циганські музики. Опісля старий Лобода купив молодятам господарство в селі Славін поблизу Любліна, яке незабаром прославилось розведенням коней. Огирів, рисаків, гнідих та вороних з цього кінного заводу могли придбати землероби, візники, а також мандруючі через Люблінщину цигани. Господарі виховали трійку дітей. Авторка щоденника згадує тільки про одного з них – Станіслава, знаного на всю околицю талановитого скрипаля, який, як це записано в щоденнику, грав на весіллях. Пепіта. Пепіта – ім'я дівчини з бульварної пісеньки. Ах, Пепіто, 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 як звабливо тебе не любити. Пісню охоче співали в роки міжвоєння, але ще сьогодні трапляється, що якась вулична капела нагадає про неї. Пепіта, про що пам'ятають хіба тільки найвідданіші читачі Крашевського, це героїня блудного сина, роману, дія якого точиться на Люблінських теренах у 1879 році. Чи ж у тій бульварній пісенці йшлося про пристрасні почуття панянки з позаминулого століття? Напевне, ні. Але письменник запевняє, що вродою його родянки з Требетанського міста захоплювався сам король Станіслав Август Понятовський. У люблінські міщанки не вельми часто відвідували варшавські театри. Можна сказати, що вони не бували там зовсім. Утім, вродливиця з Любліна таки мала трохи щастя. Вона стала під вінець із сином воєводи. Не був це одначе парубок без ганджу. Під прибраним прізвиськом Віцька Шажака поячив, вештався люблінськими вулицями, був запеклим дуелянтом. І поривався також викрасти красуню Пепіту, племінницю доктора Мерліні, власника помістя у Вінярях поблизу Любліна. Мерліні, як пише Крашевський, та спольщений італієць, а ті віняри – це не що інше, як венява. Сам Крашевський відчував велику симпатію до того куточка старого убого краю. Було це для нього, як тепер би сказати, магічне місце. Для кількох, якщо не кільканадцяти творів майстра пера Юзефа Крашевського відбувається у веняві. Взяти хоча б для прикладу романи –
«Золотий ясенько» 1869. У багатьох епізодах романів з любовною інтригою задіяні панни з Любліна. У люблінських костьолах благословляються шлюби. Крашевський охоче їх описує, але про любощів Альковах мовчить. Так само і спроби викрадення чарівної Пепіти зійшли на нівець. Молодик переступив поріг дівочої спальні тільки після вінчання в костьолі домініканів. На той час він уже не гультяй за всіх не корчми, а стає зовсім іншою людиною. Шанованим добродієм, паном на широку губу, справжнім господарем. Син воєводи вже не вандалається по люблінському бруку в потертому кунтуші, не затіває поєдинків, а вишукано зодягнений супроводжує свою красиву дружину до варшавських театрів, де сам король зі своєї ложі удостоює їх ласкавим поглядом. Ах, ця Пепіта! Прокажена з Вєшховиськ. Граф Ян Козьмян де Жечиця, 1896-1975, був до 1944 року власником палацу і поміщицького маєтку у Вєшховиськах під Любліном. Лілля Ткачак, молоденька акторка, у роках 1935-1936 виступала на варшавських сценах у театральних рев'ю. Історію кохання комедіантки і графа зберіг від забуття Станіслав Турський, широкознаний у Люблінському регіоні популяризатор туризму, автор путівників по Люблінщині, заохочуючих публікацій про культурні надбання, а також чудовий фотограф. Десь біля 1984 року узвичаїлись прогулянки за місто. Видавці на випередки друкували буклети й довідники, присвячені пам'яткам природи та архітектури. Станіслав Турський вирушив до віддалених від Любліна на 20 кілометрів Вєшховиськ, гордий як Колумб, пишний як Васко да Гама, бо мав намітити новий маршрут і опрацювати туристичний буклет Вєшховиська Мельгев для любителів недільних велосипедних та пішохідних прогулянок. Трасу між невіддаленими місцевостями проїхав кілька разів, старався, щоб від його ока не заховалась жодна особистість. Оглядав старі хати, млинні, кузні, придивлявся до польових доріжок, меж та ручаїв, рахував столітні дерева, придорожні хрести і навіть великі камені. У Вєшховиськах, де захопився старим парком і романтичним палацом, шукав людей, які пам'ятали останніх власників. На щастя, спіткався з 80-літнім Броніславом Ястшемським, камердинером самого Яна Казьмяна, останнього пана у Вєшховиськах, та зі Станіславом Карвацьким, передвоєнним поміщицьким візником. Небагом з'явився буклет, був подією на туристичному ринку, багато літ служив туристам, став зразком для десятків, а то й сотень подібних напрацювань. Поїздка до Вєшховиськ принесла плоди ще однієї публікації – з оповіді Ястшемського і Карвацького популяризатор туризму склав сповнене чару оповідання про любовне захоплення останнього власника Вєшховиськ. Опубліковано його в 11-му номері Люблінського щомісячника за 1994 рік. Липневого вечора 1936 року граф Козьмян угледів на сцені одного з варшавських літніх театрів чарівну акторочку. Серце йому, як співали з тогочасній модній пісенці, дало знак, що це, власне, та. Тож не зволікав ні хвилини і після спектаклю постукав до її гардеробу. Граф був у розквіті сил. Пристойний, шляхетний, товариський та ще й маєтний. Прийшов з квітами і запросив акторочку на вечерю. Колежанки позеленіли від заздрощів. Ліллі сторопіла. Не грала головних ролей. Була тільки однією з хористок. Звичайно ж, молоденька, обдарована, по-своєму чарівлива і по-дівочому приваблива. Великі голубі очі, сміливі обриси бюсту, ноги струнки красиві, від пояса до підлоги. Марлен Дітріх зуміла своїми завоювати світ, захоплюватись з ними на екранах у тисячах фільмів.
Про її ноги можна було тільки марити. А з ніг Лілі граф Козьмян міг стягнути панчішки. Чи мала вона шанси на гучну кар'єру, славу, гроші та успіх? Без сумніву. Не бракувало їй передовсім амбіції та апломбу. Але з приходом графа до гардеробу молоденької акторки з'явилися сподівання на велику любов і, хто знає, можливо, на велике щастя. В елегантному брістолі, ресторані аристократів, на стіл подано пляшку шампанського. Кав'яр та великий торт, але це менш істотне. Найважливіше, що граф не шукав пригоди. Жінки для товариства чи дівчини на ніч. Закохався з першого погляду і не зволікав з освідченням. Неочікуваний поклонник, багатій спідлюблена, мав за ніщо аристократок, заможних панянок зі світського товариства, доньок поміщиків чи промисловців. Обрав молоденьку акторку і готовий був на мезальянс. Нині про мезальянс мовиться небагато, але у попередні часи, яка це була тема для розмов та романів? Сентиментальну і драматичну історію кохання, попелюшки і казкового принца подала Геліна Мнішек у книзі «Прокажена». Стефця Рудецька, незаможна шляхтянка, вчителька з аристократичного дому, закохується зі взаємністю молодого і красивого магната, власника майорату Вальдемара Міхоровського. Герой твору, долаючи перешкоди, зміг заручитися з коханою. Але наречена, яку аристократичні кола прозвали «прокаженою», під впливом інтриг та цькування ламається і помирає в день шлюбу. Роман Геліни Мнішек з'явився друком у 1909 році. Здобув надзвичайну популярність, перед війною був двічі екранізований – в 1926 році Едваром Пухальським, а 10 літ пізніше – Юліушем Гарданом. Хто знає, може Ян і Лілі дивились цей фільм в котромусь із кінотеатрів Любліна чи Варшави? Історія кохання попелюшки і принца мала повторитись в черговий раз. Лілі Ткачик сходила з варшавських сцен, аби в житті зіграти роль прокаженої з Вєшховиськ. Граф привіз панну до своїх володінь, увів до палацу, вибрав найкращі покої. Мати Яна Ірена Козьмянова з родини Кшимуських, особа категорична, не дала згоди на одруження. «Купи мені в Парижі палац, бажано з садом, а тоді до вівтаря можеш повезти навіть кухарку». Ян Козьмян володів 2000 гектарів орної землі та 70 гектарами лісу. На його полях сіяли пшеницю, садили цукрові буряки, годували високомолочних корів і породистих коней. У маєтку працювало 200 люду, і ніхто з них не терпів біди. Не був скнарою, скупердяєм, якраз навпаки, мав широку натуру, хотів бути благодійником, меценатом для мистецтва і доброчинцем для бідних. У Любліні отримав прізвисько «Білий Ясю», бо щоденно з його маєтку доставляли до люблінських шпиталів кілька сотень літрів молока. З доброго серця, за спасибі. На палац у Парижі та ще зі садом у нього не було. Але на подорожі грошей не бракувало. Ян зі своєю обраницею побували в Африці, побачили Єгипет і Марокко, відвідали Італію, Іспанію, Швейцарію, Францію. Мандрівки, полювання, які любив надзвичайно, елегантні готелі, казино, морські та гірські курорти – все це ясна річ коштувало. Господар Вєшховиськ продав 1300 гектарів відбірної землі, яка була під чудовим управлінням і недремним оком адміністратора Вишомирського. І нехай би спродав усе. Жаль, після загарбання маєтку комуністами був би менший, кажуть тепер люди у Вєшховиськах. Під час німецької окупації бували в панському дворі у Вєшховиськах знатні гітлерівці – Герінг і Гес. Фотографувалися в лісах Козьмяна. На полянах серед безлічі застрелених саран, диких кабанів, ланей. Під'їхали з трофеями. Їхні фотокартки залишились на стінах графського салону. Змінювалися фронти, переміщувалися великі дивізії і малі загони.
Бували ще інші достойники, вищі та нижчі рангом офіцери, переступали поріг Кузьмянового палацу. Одні стукали, інші заходили, не питаючи дозволу. Війна все ще тривала, гинули люди. Неподалік диміли комини крематорію Майданику. Але укладалися шлюби, народжувалися діти. Обвінчалися також Ліллі Ткачет і Ян Козьмян, граф. Невдовзі став долинати гуркіт радянських гармат, і тоді останній гість у німецькому мундирі, офіцер Вермахту, прізвище якого вже, напевне, не дізнаємось ніколи, наказав пакувати майно, картини, срібло, а також улюблену мисливську зброю господаря. «Прошу не печалитися», – великодушно заспокоював колишнього власника. «Іван, нам нічого не залишиться, тільки прошу підписати». І в той момент підсунув Козьмяну згорток паперу, що це даровизна. Подружжя Козьмяні також полишило маєток перед приходом червоноармійців. Спакували у дві валізки та рюкзак білизну, необхідні речі туалету і рушили до Варшави. Повстання пережили в Сколимові. Нові повоєнні часи не були, як то кажуть, ласкавими до передвоєнних поміщиків. Іван Козьмян до Вєшховиськ не повернувся. Працював на Варшавському автомобільному підприємстві. Вісті про долю маєтку постачав йому Броніслав Ястшемський, найвірніший з прислуги. Він любив Козьмяна, як справжній слуга міг чи навіть повинен любити свого пана. Були такі вірні слуги у минулих роках та століттях. Не одиниці, а тисячі, ціли армії. Слухняні, покірні, віддані. Зрослі з родиною хлібодавців, як душа з тілом. Виразисту постать старого слуги Миколая Суховольського, чарівного воркотуна, наївного пустобреха, змалював Сенкевич у популярній донині новелі. Образ поривного Гервасія, готового в кожну мить померти за горешків, у пам'яті поляків назавжди зоставив Міцкевич. Ястшемський прибув до Вєшховиськ з Варшави 1939 року. У столиці велося йому дуже добре, мав рекомендації від аристократів, в їхніх салонах отримував щедрі напивки від генералів, політиків та промисловців. І все ж, коли Козьмян запропонував працю, не навагався ні на мить. Без сумніву, вони відчули взаємну симпатію. Після війни ситуація дещо змінилася. Козьмян, як було сказано, опинився у Варшаві. Ястшемський залишився націоналізованому маєтку. А як же, бував у варшавському помешканні свого колишнього хлібодавця, раз ще два на рік стукав у двері його житла. У тіліта був як товариш для мене, оповідав усім зацікавленим історію аристократа. «Маємо випити кон'ячку, Броніславе», – казав під час тих зустрічей граф довірного слуги. І пили слуга зі своїм паном. «Бо він був демократом, приятелю коханий», – запевняв слухача поштивий слуга. Звертання «приятелю коханий» вставляв до своїх висловлювань завжди, коли треба було ефектно закінчити якусь неочікувану чи неправдоподібну ситуацію. Але навіть після найглибшого келишка кон'ячку не одважувався виповісти своєму панові про занепад квітучого колись маєтку, про вирізані дерева в парку, про розібрану кусню, про зарослі очеретом ставки, врешті про розвалений корівник. Ах, який же він просторий, сучасний і світлий, більше, ніж кінотеатр у Варшаві, захоплювалась колись Ліллі Ткачек. Прикликали ми знову ім'я прокаженої. З жалем залишається ствердити, що не збереглося жодної її фотокартки, ні двох портретів, намальованих під час війни. Усе загинуло. Обранець сина не полюбила мати, Ірина Козьмянова. Обслуга, як видається, теж трималась від Ліллі на значній відстані. Навіть старий слуга, що тут приховувати, опечалений був тим неособливим вибором. Ліллі Ткачек? А що ж то за прізвище, приятелю дорогий? Зітхав тяжко, коли доводилось перед доброзичливим слухачем говорити про мезальянс свого пана.
Ян Козьмян помер 1975 року у Варшаві, там і похований. Де й коли померла Лілі Ткачик Козьмянова, важко встановити. Не виключено, що по смерті спочила поряд зі своїм чоловіком. Те, що інший образ Вєшховиськ, передовсім вельможної пані Лілі Ткачик Козьмянової, смалював у творі «Передай мені минуле для прийдешності» Войцех Долінський. Автор – син Густава Долінського, 1846-1906, широко знаного в Любліні лікаря, журналіста, літератора, шкільного колеги і приятеля самого Болеслава Пруса. У своєму творі письменник мало уваги приділяє обраниці графа, більше його матері. Долінські дружили з Козьмянами віддавна, протягом кількох століть чи поколінь. Важкі воєнні літа перебували у Вєшховиськах. Щоденник було видано 1992 року в Англії. У Польщі він зовсім невідомий, тож дозволю собі подати широкі фрагменти. Під час перебування у Козьмянів дружина старалася, як могла, віддячитися за житло й гостину. Хоч у своєму житті не брала голки до рук, тут узялась багато чого полагодити в домі. З уваги на те, що пані Козьмянова, мати сімейства, все життя хворіла на очі і дуже погано бачила, дружина читала їй вголос польською і французькою. Пані Козьмянова, яка свого чоловіка кохала понад життя, хоча його та всіх домочадців тримала в лабетах, одних дітей любила, а інших – ні, а загалом нікого в житті не любила. Вельми до моєї дружини прив'язалася, так що я, знаючи добре і віддавна пані Козьмянову, дуже дивувався. Дні нам спливали досить монотонно, і от сталося, що така дорога нам і незабутня пані Ірена Козьмянова з родини Кшимуських померла. Дістала рак і відносно недовго мучилась. Можна сказати, що одразу по її смерті на арену вступила панна Лілі Ткачик, приятелька пана Яна Козьмяна, яка за життя його матері була утримувана в цілковитій тіні. Через кілька місяців лакей Броніслав звернувся до неї: «Прошу, вельможна пані», бо стала законною дружиною пана Козьмяна. Нас з панського палацу переселили до іншого помешкання, але й надалі найлюб'язніше у світі виявляли нам гостинність. Я тільки щодня о 3-й годині ночі вставав і контролював кількість молока, яке відсилали до Любліна. Щось іноді пані Лілі не подобалось, ба навіть почала втручатись до всього. Але то, невідомо чому, висловила мені догану вкрай неввічливим тоном. Недовго вельми тривало панування пани Лілі Ткачик, вже тепер пані Козьмянової, у Вєшховиськах, бо зі сходу насувались важкі хмари. Німці, вщенці розбиті під Сталінградом, відступали на захід, а слід за ними наступала більшовицька армія. Пан Ян Козьмян, як зрештою більшість люблінських поміщиків, зібрав найцінніші речі та меблі і поїхав до Варшави. Самого тільки срібла столового мав на 140 осіб. Усе те було складено у приватному помешканні пані Козьмянової, та все там і загинуло від німецької бомби. Розповідь хоч і скупа, але не язичливою до обранки графа. А моментами вона навіть... Улан Марії Домбровської. Улани-улани, мальовані діти, за вами, панянки, ладні полетіти. Морозного січня 1916 року до Любліна прибула Марія Домбровська, 1889-1965. Приїхала омнібусом, подорож тривала немало небагато цілу добу. Варто зауважити, що швидкість того транспортного засобу не була шаленою. Лише на окремих відрізках шляху йому вдавалось за годину долати заледве 9-8 кілометрів. 27-літня журналістка, а в майбутньому відома письменниця-романістка, закінчила навчання на філософському і соціологічному факультетах в університетах Лозанни і Брюсселя. У 1913-1914 роках перебувала в Лондоні як стипендіатка товариства кооператорів. У Любліні працювала в редакції газети,
Це видання, кажучи узагальнено, присвячувалось різним сферам народного життя. Оселилась на вулиці Шпитальні сучасна Пеов'яків у будинку під номером 10. Пізньої осені того ж року переїхала до нового помешкання на вулицю Неместніковську, 27, нині вулиця Нарутовича. Старе Трибунальське місто називали в той час столиця першої бригади легіонерів. Нічого втім дивного. Люблін, як занотувала Домбровська, був після кельтів єдиним містом, до якого по вигнанні москалів вступили не німці чи австрійці, а перша бригада. Вигляд польських уланів завжди збуджував нашу людність, викликав піднесення патріотичних почуттів, досить успішно не давав їм схолонути. Не давали їм устигнути також статті Домбровської, вміщені під псевдонімом або під криптонімами МД чи Л. Ест. Цього 1916 року місто заповнилось юрбами молодих завзятців у мундирах легіонерів. Вони, як тоді мовилось, йшли на фронт, аби сплатити так звану данину крові, чи навіть виявити готовність віддати власне життя в офіру, врешті просто для фасону. Були серед них артисти, молоді науковці, лікарі, інженери, письменники, громадські діячі, молоді політики. У місті запанувала піднесена атмосфера, місцевих мешканців і прибульців охопив патріотичний дух. Вже рік, як тут працював створений добровільно Люблінською громадою народний відділ. Був не лише видавцем, але й організовував святкування річниць, повстань і Дня Конституції 3 травня. Саме того пам'ятного дня, 3 травня 1916 року, було урочисто відкрито таблиці з назвами вулиць 3 травня і Колонтая. Люблін за короткий час набув, як дехто висловлювався, характеру Малого Відня. У місті було багато, занотувала з хронікерською скрупульозністю, жіночою проникливістю Домбровська, австрійських офіцерів-поляків, багато дам і не дам офіцерських, прибулих з Відня, Будапешта та бозна звідки. У магазинах повно добірних речей, одягу і капелюшків. У ті далекі дні вона, як редактор, боролася з австрійською цензурою. Вела інтимно-політичний запасник, який через багато років під заголовком «Щоденники» потрапить до книгарень. На сторінках того твору не уникала опису чоловіків, їхніх характерів, почуттів та вроди. Популярному і визнаному в наш час Єже Концевичу не симпатизувала. Худий, довгоносий, дуже занедбаний, навіть неохайний, нічим мені не запам'ятався. Але були інші. Хоча б дуже гарний офіцер Ольшановський, в майбутньому один з бельведерських ад'ютантів Пілсудського, або симпатичний поручик Ярослав Ярецький, з яким молоді журналісти, майбутній авторці роману-трилогії «Ночі і дні», траплялось грати у м'яч в саду сімейства докторів Станішевських. І врешті ще один – чарівний чоловік, не тільки улан, але й митець. У щоденниках не буде вказано ні його імені, ні прізвища, лише криптонім – пан XY. З отим красеним X зав'яжеться цікаве знайомство. Але перш ніж розквітне любовний роман, накладом Варшавського народного університету з'явиться дебютна книга Домбровської – «Повстання 1868 року. Зустріч війни і свободи». Цей інтригуючий твір про січневе зрушення перед здачею в друкарню було прочитано в колі друзів. Обкладинку рукописного видання підготував митець-художник в мундирі легіонера, хлопець Красень, який справив на молоду жінку чимале враження. Авторка була вже заміжньою. У 1911 році взяла шлюб з Мар'яном Домбровським – публіцистом і соціалістичним діячем. Пам'ятного буремного 1916-го Мар'ян Домбровський перебував у П'єтркові, звідки його направили працювати до військового департаменту Головного народного комітету. Що ж, він там, а вона тут, у Любліні, де улан. Нещастя готове. Може, і не нещастя, а любовний роман, напевно. Сьогодні вже можна оприлюднити персоналію того зуха. Звали його Генрік Щеглінський, 1881-1944, був капралом 2-го полку легіону уланів, мав за плечима художні студії у Монако, до яких приступив
на 17-му році життя, коли впродовж 1898-1907 років навчався в Краківській академії мистецтв під керівництвом Яцика Мальчевського, Теодора Аксентовича, а під кінець Яна Станіславського, у пейзажному класі якого здобув диплом. Дотепний, привабливий і надзвичайно талановитий. Ще навчаючись в академії, отримав медаль за оригінально відтворені картини рідного краю. Улюблені лікував зуби і грав у бридж, як писала Домбровська. Занотувала також, що той пан XY почав мене баламутити у спосіб настільки вапливий і захоплюючий, що з ним я невдовзі про весь Божий світ забула. Не можна, однак, оминути попереднього абзацу откровень, в яких визнала. Пан XY від першої хвилі знайомства справив на мене враження незвичайною вродою і тим, що до мене постійно придивлявся. Після такого зізнання залишається тільки зітхнути і тихенько затягнути наступну строфу популярної жовнірської пісеньки. «Нема для уланів ні дому, ні хати, де біг молодички не прагли кохати». Пісенька не обманює, принаймні ось ця. Домбровська покохала улана. Одягалася не найгірше, сама це визнає. А мода тоді була сповнена чарівної простоти та грації і відповідала моїм уподобанням. Носили короткі спідниці кльош або уфалди, до яких я робила собі приглядаючі корсети, зимою оксамитові, літом з полотна делікатної барви, через що один мій знайомий назвав мене духмяним горошком. Одежних строїв було небагато, власне, пам'ятаю, три. Один сіро-зеленій, осінній, складався з вовняної відрізної в талії бекешки до колін, орнаментованою смужком, а також шапки фасону човника, з кльошної спідниці і темно-зеленої оксамитної корсетки, облямованої сірим хутром. Другий стрій зимовий. Чорний – це теж оксамитна спідниця у фалди, оксамитна корсетка зі шляркою та білим комірцем. Поверх одягався короткий відрізний піджачок з чорного плюшу, хоч дещо й побитий міллю, перероблений з мого святочного довгого зимового пальта. До нього малий капелюх з чорного фетру і високі шнуровані черевики із сірого замшу. Третій стрій – літній. Біла спідниця в густі складочки була пошита з м'якого матеріалу, на якому витиснуто дрібненькі пружки. Це називалось рипс або піка. Та кілька різного фасону білих або в легких барвах корсеток. До нього капелюшок простої форми з білого полотна. Звідки така гідна подиву скрупульозність, така кравецька досконалість у відступі, присвяченому моді? Авторка з дівочим зачаруванням визнала, що той захват кожною вставочкою, оторочкою, гудзичком, облямівкою нагадував цілком інтимну сторону улюблінської пори. Бо молода журналістка не тільки покохала, але й піддалася чарам улана. Що ж, були передусім емоції розцібання при запаленій свічі темно-зеленої оксамитової корсетки. І то не раз, і не два. Не присвятила у своїх зізнаннях жодного речення чоловічому гардеробові. Ні слова в них про уланську уніформу, блиск наглянцованих чобіт, скрип шкіряного пояса, брязкіт розстебнутої пряжки, шурхіт спадаючої на канапу чи фотель круглої шапки з білою оторочкою, яку носили улани другого полку. У листопаді з'явився в Любліні її чоловік, був засмучений, бо на війні недавно загинули двоє його бойових товаришів. Один з них, Міхал Сулькевич, упав біля Мар'яна, скошений осколком. Марія під впливом печалі розпачу чоловіка також поринула в меланхолію і поставила собі за мету признатися в усіх своїх провинах. Вирішила зізнатися йому в усьому, але як тільки почала щось віддалено натякати, він впав у такий дикий розпач і такий гнів, що мусила дати спокій і взялась залагоджувати справу всякими можливими способами, які любов та розкаяння здатні продиктувати. Цю сповідь занотувала у 1943 році, коли вже була вдовою, жінкою, що спізнала багато перипетій, тож могла собі дозволити і такі надзвичайно влучні рефлексії. З тих пір не один раз в житті могла переконатись, що чоловіки не в стані перенести правду. Хоча зі стількох міркувань ліпші від жінок, однак є творцями та годівниками всякого роду обману і не можуть бути щасливими чи хоча б у якійсь сфері очей собі не замилювати або не дати замилити.
Жінки можуть побушувати для фасону, але в кінці всяку правду зносять. Чи то вони менш моральні, до болю витриваліші? Заспокоєний чоловік поїхав. Марія про хвилині докори сумління забула. Коханці мали попереду захоплюючі дні та ночі. Життя гарне і непередбачуване. Щоденник життєвої долі і кохання Домбровської інтригуючий. Під датою 30.11.1916 року занотувала. О 10 ранку запаслась газом і вугіллям. Гадаю, що вистачить до від'їзду до Варшави. Швидше б він наступив. По обіді писала історію. Увечері була в Станішевських. Грали в бридж. Те ж саме звичне товариство і пані Нінка Ольшевська. О 10 бачилися з Зіксом. І, звичайно, знову з ним. Решту ночі. Кохає Улана вже кожна невіста. От сільця малого до більшого міста. Минуло 10 днів. 10 грудня припало на неділю. Авторка нотаток о 6 пополудні мала погаданку в народному домі. Увечері на багатократне запрошення відвідала пані Прондінську. Був там також Ікс. Повертались разом. А потім ціла ніч з ним. Знову наперекір усьому. Минули наступні 4 дні. Під датою 14 грудня Домбровська записала, як це добре, коли життєві ситуації, з яких, здавалося б, немає виходу, раптом знаходять несподівано хороше, хоч і дещо смутне рішення. Людина має тоді в душі святковий день. Весь після обідній час, аж до ночі, була з Іксом у великій радості. Потім мала з ним довгу розмову, в якій попрощалися і згодилися, що любов буває одна на все життя, і що ніякі минущі шаленства її не знищать. Він зустрів свою наречену з часів юності і заручився з нею. Як добре знати, що хтось є краще, ніж гадалось, то має бути моя остання любовна зустріч з Іксом. Кінець? Крапка? Ще тільки останнє зітхання до мужа. Мір, Мар'ян. Спокій мого життя назавжди відновлено. Пречудесне щастя з тобою аж до кінця життя мріє перед очима, як велика сніжна дорога. А по ній ми біжимо з тобою, ніби двійко дітей, невинних, хапаючи щастя за крила. І можна переживати наступні пориви кохання, бо кінець того роману довго не надходить. Понеділок 18 грудня приніс чергову любовну пригоду. Авторка занотувала, зробила для пані Станішевської другу книжечку зі своїм оповіданням «Зустріч війни і свободи» з наклеєним під заголовком малюнком Ікса. Пані Станішевська влаштувала мені прощальну вечірку. Були Грабовський, був Ікс, а крім того Бернацький і Ячевський. Отримала від четвірки гравців у бридж гарну книжку «Байку Ундіна» з образками Ракхама та з відповідною посвятою. Навзамін я подарувала їм серце, сплетене з пір'я. Поверталася разом з Іксом, звичайно, аж до пізньої ночі, нестримне шаленство з ним. Та все одначе має свій кінець. 3 дні по тому молода авторка сіла у вагон поїзда «Любліна Варшава», а там на вокзалі її вже чекав Мар'ян. Так, це був кінець того, мабуть, найреальніше описаного люблінського роману. У щоденниках, які писала з плином літ, авторка визнавала, що з паном Ікс не мала вже нічого спільного, поза обміном поклонами при кількох випадкових зустрічах на вулиці чи в трамваї. А ось саркастична дописка. На початку наступного року пан Ікс одружився і невдовзі полишив військо та віддався малярству. «Я ж не без меланхолійної насмішки над своєю дурістю і несвідомо кепським смаком довідалась, що зворушливе повернення його до юначого кохання мало солідну життєву підставу, бо наречена була щонайменше мільйонеркою. Заради справедливості належить зазначити, що Генрік Щеглінський малярство віддався аж після 1922 року. Під час більшовицько-польської війни колишній капрал легіонерів і чоловік мільйонерки без роздумів зголосився до свого другого кавалерійського рокитнянського полку. Поручик Щеглінський не ховався по тилах, а навпаки, бачили його завжди шалено відважного у перших шеренгах на полі бою. Його хоробрість помітили. Коханця видатної письменниці нагородили хрестом за відвагу, хрестом незалежності і медаллю «Польща своєму захисникові». Як художник мав здобутки, гідні відзначення. Картини Щеглінського було представлено на індивідуальних виставках в Захенці 1932-1936. Помер у період Варшавського повстання. Його могила знаходиться на Варшавських Повозонках. На цвинтарі у Повозонках
На алеї заслужених спочила і Марія Домбровська. Фемме фатале. Світ повен гарних жінок. Є серед них святі, але трапляються й фатальні. Про останні зазвичай мовиться. Фемме фатале. Такі швидше за інших провадять чоловіків до могили. Розбивають серце, ламають кар'єру, ба навіть життя. У грецьких міфах можна знайти вражаючий фрагмент, як німфи приваблювали веслярів своїм співом. Події відбувалися швидко і закінчувались трагічно. Ті, хто піддавався чарівним співам, забували про свою моряцьку повинність, і корабель розбивався об рифи. Сирени витягали небораків з морської купелі і висисали з них кров. Чи можна собі уявити таку смерть? Цірцея перетворила побратимів Одіссея у вепрів. Твори Гомера прочитали мільйони читачів. Чи усвідомлювали вони, що Цірцея – це теж фатальна жінка? Одіссей у її обіймах протягом року не пам'ятав про Божий світ. Подібно мала чинити Лорелай, рейнська русалка в скелястій місцині біля Бінгену на правому березі річки. Тривожно описав це великий німецький поет Гайне. Але хто сьогодні йме віри словам поета? Анна Сєшповська, вчителька з Любліна, у світі мистецтва прославилась як натурниця Модільяні. Позувала для картин, які мають сьогодні шалену ціну. У кожній художній енциклопедії можна знайти інформацію, що твори Амедео Модільяні 1884-1920 відзначаються спрощеною формою, видовженими пропорціями і світлим колоритом. Інколи коротенький заголовок доповнює речення. Мистецтво Модільяні після смерті художника здобуло славу завдяки старанням Зборовського. Леопольд Зборовський, польський поет, це чоловік Зборовської, якою в Парижі захоплювались, іменуючи її Ганка Чіровська. Над тією інтелігентною й очевидно красивою жінкою достоту тяжів якийсь фатум. П'ятеро люблячих її чоловіків швидко розпрощались зі світом. Що ж єднало тих мужів, окрім любові до незвичайної жінки? Усі вони були митцями, одні прославленими, інші забутими чи невідомими. Але так вже воно ведеться у світі мистецтва. Модільяні, Моді, як його називали в колі приятелів, мав славу призвідника витівок, бешкетника, вживав кокаїн, гашиш, на додачу ще й пиячив. Можна сказати, що не провадив здорового способу життя. Краще дбав про власне здоров'я чоловіка Ганки, при тому не занехаючи і своє поетичне обдарування. Писав польською і французькою, його рукописи лежать десь на старих польських горищах, чи набираються вільги у помницях, якщо взагалі збереглись. Про останні дні Модільяні, як і Зборовського, відомо з розлогої монографії авторства П'єра Сішеля. Сішель пише про Ганку з великою симпатією, навіть гадки не має скористатись щодо неї виразом «фатальна жінка». Тож чи принесла вона погибель великому художникові і своїм чоловікам? Це ризиковане припущення, важко його підтвердити. Матерія ж бо делікатна, на ґрунті фаталізму всілякі судження здаються непевними. Сішель не згадував про передчасну смерть попередніх чоловіків Ганки. Може, навіть і не знав про них. Перший її муж на ім'я Раппопорт, промисловець, який жив у Швейцарії, покинув земний світ після піврічного сімейного зв'язку. Той нещасливець не був бідняком, а якраз навпаки. Залишив по собі великий маєток. Проте вдовичці не припаде з нього ані шеляга. У заштопаній сукенці, в якій з'явилася у Швейцарії і в штоптаних черевиках, рушить на підкорення Парижа. А до Цюріха, де познайомилася з Раппопортом, прибула після бурхливих подій у Любліні. Тут вона прийшла на світ у 1890 році. Про її родичів ніхто не міг повідати нічого цікавого. Відомо лише, що разом із сестрою Зофією мешкала у свого вуя, знаного і шанованого всіма лікаря Казімежа Ячевського. Належала до людей, про яких кажуть, спраглі знань. Цікавилась не лише чоловіками, але й літературою, театром, музикою, малярством. У роках 1907-1910 викладала географію у відомому пансіоні Гелени Чарнецької. Сестра Анни, жадаючи акторської слави,
виступала на сценах аматорських театрів, з успіхом грала в драмах Словацького і Гуспянського. Молоду вчительку вже з перших тижнів праці оповела аура скандалу. На початку ХХ століття поширювалась плітка, що Зигмунд Бруневський, актор пересувного театру, змучений нерозділеним коханням до чарівної Анни, весною 1907 року сягнув по револьвер. Перший раз вони стрілися, певне, після якоїсь вистави, можливо, за участю сестри, згадуваної вже акторки Зофії. Без сумніву, врода Анни справила на актора немале враження. Але і Бруневський не був уламком. Пристойний і красивий, грав у виставах ролі коханців, у позасценічному житті теж мав славу ловеласа. То чому ж такий трагічний фінал? Але факт залишається фактом. Написав прощальний лист до Сішповської і натиснув на курок. Куля прошила скроню. Його мистецькі здобутки у виставах Міцінського і Пшебишенського вже забуті. Але в ролі обманутого коханка він залишається надовго у пам'яті люблінської публіки. Після другого кохання панни Анни зосталось 59 листів, які зберігаються дотепер у воєводській бібліотеці імені Єроніма Лопацінського. Адресатом і відправником був Казімеж Дуднінський, поет-студент Дорожнього інституту в Петербурзі. Не знати, де молоді люди познайомились, відомо тільки, що ця зустріч не була їм байдужою. Люблін від Петербурга віддаляють 1500 кілометрів. Проте відстань не перешкода закоханим. То Анна поспішала до Петербурга, то Казіміш летів на крилах любові до Варшави. Зустрічалися також і в Любліні. Про хвилини, проведені в помешканні на Краківському передмісті, можна вичитати з багатьох листів Казіміша. Одначе був це роман законспірований. Сувора мати студента, кажучи найделікатніше, не обдаровувала симпатією Анну. Племінниця лікаря Ячевського, яка так демонстративно носила зі своєю незалежністю, не видавалась доброю кандидаткою на дружину. Роман був коротким, але бурхливим. Гарячі любовні зітхання в листах раз-пораз поступали з докором та звинуваченням. То він, то вона піддавали сумнівам почуття партнера. Кореспонденція обривається восени 1909 року. Останній лист Анни датовано 27 листопада. Того ж місяця Казіміш закінчить життя самогубством за нез'ясованих досі обставин. На адресу Анни Сішповської, панни надто незалежної, мусили впасти серйозні обвинувачення. Мабуть, винуватили її, як це можемо припустити, у доведенні Казіміша, юнака делікатного і вразливого, до стану депресії. Оскарження не скрашало життя. Атмосфера довкола нагніталась. Виходу не було. Анна покидає Люблін. Утекла чи виїхала? Може, все-таки виїхала? Треба передовсім чітко сказати про плани вдосконалювати свою освіту за кордоном, вона писала коханому у квітні 1909 року. Не треба, можливо, поспішно судити, що в Любліні її прирекли на неславу. Затрималась в Цюріху. Не зберігся жоден її лист, відісланий з-під Альп. Попри все, до рідного Любліна доходили чутки про її долю. Дійшла вістка, що взяла шлюб за Рапопортом. Цю новину передавали з уст в уста. Ім'я чоловіка не звучало над Бистрицею як чужорідне, бо мав польське коріння, а в Любліні мешкали його предки та співвласники спадкового майна. Не були вони людьми незнаними, а навпаки, шановані й необхідні. З родини співвласнику походила Францішка Арнштайнова, відома польська поетка і сестра філософа Мойєрсона, який мешкав у Парижі. Долею своєї вчительки захоплювались ще довго після останньої війни учениці пансіону Чернецької. Уже будучи дамами похилого віку, вони сідали, бувало, на лавочки в Саксонському саду і натхненно ділились спогадами про давні незвичайні події – а при згадці про старі прогріхи колишньої учительки їхні зморщені лиця заливались дівочим рум'янцем. Восени 2002 року в Паризькому музеї було відкрито велику виставку картин Модільяні, яку широко коментувала французька та світова преса. На жаль, як у коментарях, так і в документації виставки обминули істотну роль Зборовського у відкритті, популяризації та збереженні праць італійського митця.
Так само навіть не згадали, що Анна Сєшповська позувала для найкращих його полотен. Відгуки про експозицію з'явилися у вітчизняній пресі, і, як не дивно, у них також ні слова про польських меценатів італійського майстра. У період Другої світової війни Анна Сєшповська, вже будучи самотня, записала чергову особливу сторінку до своєї біографії. Разом з Анджеєм Бобковським і Збігнєвом Козянським вона провадила підпільну діяльність, надаючи допомогу польським робітникам, що прибували до Франції. Бобковський завдяки досконалому знанню німецької та французької мов став посланцем долі для багатьох земляків. Про нього казали «амбасадор». Ніхто про те ніколи не згадував, що секретарем того амбасадора була Анна Сєшповська-Зборовська. Люблінська мата Харі. У Любліні під час січневого повстання 1863 року його учасники натрапили на слід царського шпига. Була це молода жінка надзвичайної вроди. Двоє жандармів мали виконати присуд смерті, але забракло їм чи то відваги, чи одностайності для ліквідації царської агентки. Тож справу цю передоручили офіцерові повстанських військ. Той теж не справився із завданням, бо піддався жіночим чарам. Обоє втекли до далекого Севастополя, де безпеку гарантувала їм царська охранка. Ту історію я почув одного серпневого дня, вже чимало літ тому, від Владислава Новаковського, вчителя-пенсіонера з Любліна, відомого дослідника регіону, любителя історичних сенсацій та оповідок. На веранді його дерев'яного будинку, розміщеного в старому саду у Славінкові, ми несподівано попивали яблучний узвар. Над сирником, спеченим господинею дому, дзещали оси. Прочитав я цю розповідь у листі Крашевського до Воловського, відомого в ті часи журналіста, і прошу помислити, господар снував свої роздуми, що таку привабливу здавалася б фабулярну ситуацію, як кохання між політичними антагоністами, у жодній повісті не використано, хоча, зауважив, замислившись на хвилю, не в одній такі можливості вимальовувались. Я сам напишу про цю повість. Крашевський не написав, то я це здійснюю. У голосі мого господаря звучав виклик. «Зачаровує мене мотив утечі», – із запалом провадив колишній учитель. «Я сам двічі втік від переслідувачів завдяки жінці. Моя перша жона Мариня, опокій Господи її душу, в цей момент пан Владислав звів до гори кущаті брови і вказівний палець, була особою надзвичайно відважною. Про сміливість своєї жінки говорив одначе пошепки, бо пані Ванда, нинішня дружина, – не полюбляла теплих слів про свою попередницю. Дякуючи Марині, я вирвався одного разу з лап німців, а іншого – з комуністичної в'язниці. І ось живу, протяг із задумою. А по війні привезла мене сюди. Тут я і зостався, як той у Севастополі. І він тихенько затягнув, і навіть досить рівно севастопольський вальс. Гарна мелодія, красиве місто, але далеко. Край Чорного моря. Покинувши гостинний дім, я через кілька хвилин уже був на трасі Люблін-Варшава. Мчали по ній швидкі автомобілі, а сотню кілька десятків літ назад по тому тракту повозом із заслоненими вочевидь вікнами від'їжджала до Варшави, аби потім пересісти до потяга, що рухався на схід до Севастополя, несподівано поєднана пара. Молодий чоловік, колишній повстанець, і вродлива жінка, донедавна активна московська агентка. Дивно складаються долі світу, воїн і людей. Чоловік здобув любов жінки, але не виконав завдання. Може, все-таки якоюсь мірою виконав, бо шпигунка була усунута від повстансько-московської боротьби, подалася на край світу до Севастополя. Чи можна виконати наказ частково, на певний відсоток? Напевне, ні. Можна лише зрозуміти чоловіка, який замість здійснити роль ката перевтілиться в коханка. Аби його зрозуміти, або принаймні спробувати зрозуміти, належить відтворити картину тієї події 144-річної давності. Надходить година виконання вироку. Він переступає поріг її дому.
В руці або за поясом револьвера, може, стилет. Стає перед нею зосереджений, сповіщає їй мету приходу. Але й вона не впадає в паніку. Знала, усвідомлювала, що надійшов час поборотись за своє життя. Єдиною її зброєю була врода. Якщо та зустріч відбувалася вночі, то мусила запалити свічі. Хотіла, аби побачив її обличчя, очі, вуста, волосся, шию, плечі. Може, то він запалив, бо спонукали більш-менш насмішкувато. Запали, пане, свічі, аби не схибив. Але це не кінець гри. Свіча догоряє, а вона розкриває сорочку, оголює своє красиве тіло, груди і кричить, адже тільки шипить, бо вночі голос лине, а розуміла, що може стривожити чи розбудити сусідів, тож як можна здогадуватись, таке натужно шепоче. «Забий о той стелець свій, меж мої груди, забий у саме серце!» Офіцер завагався, можливо, уперше бачив оголену жінку. Стисло йому в горлі, рука зависла в повітрі. Вона, спостерігши його вагання, переходить до оборони, знаходить поспішні слова. «Либонь, маєш, пане, ще лицарський характер і пощадиш невинну дівчину?» «Невинну? Чи за проданку, зрадницю, що воює проти власного народу?» – закричав, напевно, офіцер. «Не кричи, піднімеш сусідів, прибіжить охорона, накличеш біду на себе», – остерігає вона. «Народ бореться? Кожен, хто може, хапається за зброю?» – задихнувся він. «А що таке народ? Продажні урядовці, п'яні ремісники, безкарна шляхта, молодь неквапна до науки. А ще банди нероб, озброєні киями й косами, що вештаються по лісах». Ті слова збунтували і зачепили жовніра заживе. Знову зловісно блискає люфа револьвера або вістря стилета. «Не піддавайся гнівові, пане!» Провадила далі свою гру. «Я тільки жінка, якщо вчинила гріх, хочу спокутувати свою провину. Поможеш, учиниш благе діло для ближніх і скривджених». Зважився на той неймовірно важкий крок, хотів допомогти. Чи збіглому повстанському офіцерові легко було жити зі шпигункою? Крашевський не підняв цієї теми. Владислав Новаковський обіцявся її художньо відтворити. Жінка чи вітчизна? Герой розповіді пана Новаковського, офіцер з Любліна, обирає жінку. Це вибір, який не зустрічався в нашій літературі. У польській літературі вічно живе романтичний міф про необхідність зректись особистого щастя заради вітчизни і присвятити їй любов до жінки. Адаптація мотиву через повстанський роман є знаменною. Герой 1863 року знаходить в кінці в жінці гідну патріотичного покликання партнерку. Офіцера для батьківщини стає актом обопільним. Минуло кілька літ. Перш ніж я знову з'явився в домі пана Владислава Новаковського. Знову сіли ми на веранді. Квітував травень, духмянів бузок, не було тільки серед живих пані Ванди, дружини пана Владислава. Він знову став удівцем, проте не втрачав чоловічої бадьорості. Сусідка пані Зося крутилась на кухні, звідти долинав аромат грибного супу, а на столі перед нами пишніла шарлотка білою гривою в глазурі. «Така вже доля чоловіча», – зітхав господар. Твору він не написав, але теми не занихає. Спрага літературного успіху в ньому не вигасла. Можна сказати, що постійно жив темою своєї повісті. «Щоразу відкриваю нові факти», – мовив охоплений завзяттям. «Чи знаєте?» – оповідав, як завжди, з рум'янцями на обличчі. «Що привезла на батьківщину його останки?» «Так він бажав, такою була його остання воля». Не тільки не відмовилась її виконати, але й здійснила подвижництво, аби кості чоловіка спочили на цвинтарі при вулиці Липовій. Вражаючи, чи не правда? Пан Владислав очікував ствердної відповіді, і я не забарився з нею. Можливо, і правда, що по літах, проведених на чужині, запрагнув спочити в рідній землі? Можливо, і правда, що вирішила виконати останню волю мужа, чоловіка, який не виконав колись вироку смерті, що тяжів над нею, і взяла на себе великий труд поховання його тіла на родинному цвинтарі обіч кісток його родичів, братів та сестер. Якщо навіть так і сталося, то це не був перший такий випадок в нашій історії.
У 1845 році здійснили спробу втечі з Сибіру Марія і Юзеф Мігурси, учасники листопадового повстання 1830 року. Марія надала неправдиве свідчення, що її чоловік втопився в Єнісеї, а тим часом Юзеф перебував у Криївці. По закінченні піврічного слідства отримала згоду на виїзд до рідної землі. У диліжанці сховала не тільки чоловіка, а й труни з тілами їхніх двох дітей, померших на вигнанні. І ось після подолання шляху в тисячу миль було їх схоплено. Невдала втеча послужила темою для оповідання Льва Толстого «Завіщо», яке я колись читав у школі за навчальною програмою. Ярослав Домбровський загинув на барикадах у Парижі. Вночі з 23 на 24 травня при світлі пожеж поховали його у Пер-Лашес. Добову трону, огорнуту червоним знаменом, встановили в тимчасовому склепі. Пікет жовнірів віддав йому військові почесті. Останки генерала ексгумовано в 1879 році зі склепу в Пер-Лашес перенесено на комунальне кладовище в Івре. А вже кілька років по тому не вдалося віднайти сліди в гробу Ярослава Домбровського. Припускають, що Пелагія Домбровська, жінка, яка не знала боязні, таємно перевезла прах чоловіка на цвинтар у Перемишлі. Хто знає, може, так і сталося. Жінці можна закинути брак вірності, але не відваги. Царська агентка вже, напевне, будучи жінкою зрілого віку, перевезла до рідного краю прах чоловіка, який дарував їй життя. Була вивідачкою, і про це не забули. У щоденниках кількох повстанців є згадки про присуд смерті царській шпигунці, який зостався невиконаний. Поставляла Москві інформацію про транспортування боєприпасів для повстанців, про структуру загонів, озброєння. То правдива Мата Харі, Люблінська Мата Харі. Кожна жінка – то шпиг, виніс вирок у певний момент пан Новаковський. Це не було тільки його судження. Я знав таку думку. Вислів прозвучав у якійсь польській комедії. Чи не в «Ало, Шпіцбрудка»? Моя Мариня, снував розповідь зі свого життя пан Владислав, вирвала мене з тюрми в Сандомирському замку. Прошу не думати, що зробили ми підкоп під камерою, чи підкинула мені жіноче вбрання, щоб після маскараду перевдягання заплутати погоню. Ні, з'явилась до коменданта в'язниці з валізкою копченостей. Харч для війська завжди мав свою ціну. Начальник дав їй кілька слів інструкцій. «Тримай його, дівчину, під руку, іди до брами і не оглядайся». Викликав мене з камери нібито на допит, потім вказав кимком голови на двері. За ними я побачив Мариню, і ми вчинили так, як нам було сказано. Не оглядаючись, попростували до брами. Донині пам'ятаю скрегіт воріт, що їх замикали за нами. «Після війни визволила мене з комуністичної тюрми», – провадив далі. Звільнила, хоч не мали ми ні грошей, ні знайомств. Ніколи не допитувався про деталі, хотілося жити. Думку про каземати людина відкладала. Нині мислю собі, чи не підписала вона зобов'язання про співпрацю з нашими переслідувачами. Якийсь час барабанив пальцями по столу. Іноді легше добути правду в подій 150-літньої давності, ніж від часів своєї молодості. Висновив смутну констатацію. Шпигів не бракувало як в оточенні Карашевського, так і в його повістях. 1884 року Карашевський став перед імперським Верховним судом у Ліпську за звинуваченням у збиранні для французького уряду відомостей про військо і організацію прусської військової справи. Немалу роль в оскарженні польського письменника зіграла Кріста дель Негро 1852-1936. Надзвичайно амбітна журналістка, публіцистка і літераторка, дочка поліцмейстера, агентка прусської розвідки. Об чим Крашевський ясна річ не відав. Маестро піддався чарам агентки і навіть просив її руки, хоч наш романіст мав за спиною 69 літ, а його обранка була молодша на років 40. Поки винесли вирок, геніальний прозаїк мотив поліційного конфідента-викажчика розвинув у кількох варіантах. У творі «Ми і вони» фабула проста, однолінійна, мелодраматична, основана довкіл життєвих доль гарячого патріота Юліуша і закоханої в нього дівчини з петербурзького напівсвіту царської шпигунки Марії, що походила з убогої родини ремісника Агатона зі старого міста у Варшаві. Світ змінюється, міняються люди –
Пропаща жінка під впливом почуття до шляхетного чоловіка відроджується у сенсі звичаєвому і патріотичному. Стає вірною соратницею героя народної боротьби. Поранений Юліуш, якого засудили на каторгу в Сибіру, не залишається самотнім. Марія дважно рушає з ним на заслання, опікується калікою, з безприкладною жертовністю і любов'ю, аж доки, вичерпана до останку, помирає. Досліджуючи історію Туробіна, авторства професора Романа Токарчика, я знайшов інтригуючу інформацію, дозволю собі її оприлюднити. У пору січневого зворушення в Туробіні повстанці викрили царського шпига Юзефу Кухарську, жінку рідкісної вроди. За дорученням повстанського керівництва місцеві жандарми Ян Жулкевський і Валентин Томчик мали знешкодити шпигунку. Але, боячись репресій, передали доручення офіцерові повстанських військ. Проте він не виконав вироку, бо несподівано запалав до Кухарської почуттям любові. Утекли до Севастополя, де знайшли царський захист. Професор подав не тільки прізвище повстанців, яким забракло одваги для виконання смертного вироку, але й прізвище царської шпигунки. Як вважає професор, не походила вона з Любліна, а з маленького Туробіна. Тут і різниця, і подібність. Професор підтвердив, що присуд залишився невиконаним, а недавні вороги втекли разом до Севастополя. Можна не сумніватися, що була активною та енергійною агенткою. Справжня люблінська Мата Харі. Гамлет з Дзесьонтей. Гамлет, як відомо, це датський принц. Дзесьонта – багатьом знайома люблінська територіальна дільниця. Дехто знає, що про неї великий Ян Кохановський написав епіграму. Завітавши колись у ці краї, він увічнив місце і час з грабною Римою. Та епоха гарна, безжурна і далека, а дія нашої розповіді розгортається в роки останньої війни, в час боротьби, страждання і пагуби. Будинки на Дзесьонтей, як багаті, так і бідніші, як муровані, так і дерев'яні, стояли в розлогих садах, оточених парканами обабіч набрукованих вулиць. Мешканців було небагато, всі вони зналися між собою. Німці патрулювали Люблін вдень і вночі. Дільниці номер 10 також не обминали. Данія – тюрма, падає репліка в драмі Шекспіра. У Польщі, поневоленій комунізмом, а також у похмурі дні воєнного стану, актори, які грали в драмі Шекспіра, акцентували на тім коротким, але промовистім гаслі, що викликало оплески в залі. Актори і публіка утверджувались в переконанні, що правдиве мистецтво не має часових меж. Люблін – в'язниця, пояснив 18-літній Зигмунд Клос, що мав конспіративне псевдокоса. Історичний момент своєму ровеснику Янові Дадосу, якому в нашій розповіді випадає роль Гамлета. «Ліс – це свобода. Іду до лісу», – рішуче заявив у підсумку. Гордим зізнанням хотів докорити товаришеві, дошкулити, що той за власним вибором хоче залишатись ув'язненим. Ян не відчув докору. Горді слова пустив повз вуха. На обличчі діткливого коси вималювалось розчарування, але йому ще трапиться нагода споглянути поразку свого колеги. Доріжкою від тютюнових підприємств серед опустілих вже полів, висушених сонцем вересня, ішла молода жінка, смаглявка з довгим красивим волоссям, зодягнута в літню барвисту сукню – мати Яна. За нею поспішав міцної статури чоловік, родувати із швидким проникливим поглядом і енергійними рухами. Був то німець, управитель чи військовий комісар тютюнових заводів. Зостаньмося наразі при цьому першому визначенні. Коли зійшли зі стежки і заходились вже на широкій вулиці, він узяв жінку під руку. «Ти, чмок, не відчимав руку», – прошепів Зигмунд, псевдокоса, і цим діткнув колегу до живого. Той аж позеленів від злості. Батько Яна, передвоєнний поліцейський, пропав безвісти у 1940 році. Його місце при боці все ще гарної Анєлі Дадус зайняв управитель заводами. Ян підозрював, ніхто вже не з'ясує, чи слушно, що до зникнення батька причетний той рудавий німець.
Зупинившись на невимущеній бруківкою вулиці, в оточенні садів, що вгиналися від червоних яблук і фіолетових слив, німець відпустив лікоть жінки, відсунув штахети замшілої огорожі і занурився в зелень саду. Повернувся з двома дорідними плодами. Одне яблуко подав Анєлі, друге підкидав якийсь час на долоні. Сусіди дадосів не були до цього німця налаштовані вороже. Варто зауважити, що коханки німців мусили рахуватися з можливими репресіями, позаяк підпільники, конспіратори змальовували їм двері, вистригали волосся. Анєля, вочевидь, не боялася своє здоров'я та вроду. Того надвечір'я в її саду бухкав патефон, линув сміх, розважались там якнайкраще. Небавом у садах були зібрані яблука та сливи. З дерев упало осіннє листя, а за тим земля, скована морозом, крилася снігом. Підоспіла й пора святкування Різдва Христового. «Давайте підемо колядувати. Переберемося на Ірода, Чорта і Янгола», – запропонував Ян Дадос своїм друзям – Юзикові Брилі, Антекові Мірецькому. У передвоєнні свята зі звіздою тут ходили брати Нєвідомські, але у воєнне лихоліття слух про неї загубився. Вивчимо ролі, заспіваємо дві колядки, зачнемо зі святого Степана. Це може бути небезпечно, зауважив Юзик Брила, низькорослий, хирлявий та боязкий. Власне, тому зіграємо тільки в мене в домі, пояснив Яник. Гамлет, як пам'ятаємо, замовляє оплаченим комедіантам зіграти перед королівською парою написану ним самим сцену. Вона нагадувала про смерть колишнього володаря, завдану узурпатором. Ян вирішив у костюмах колядників зіграти історію смерті свого батька, яку заподіяв материн коханець, і зіграв. Сцена зачепила управителя. Уважніше придивився до сина коханки, а той з відомих йому причин став удавати безумного. І знову минуло кілька тижнів, місяців, зазеленіла Дзясьонта, зазеленів Люблін і цілий світ. Навесні вирішив знищити материного коханця. Міг його застрелити, одначе не тягнув по револьвер. Разом з Мірецьким, що мав псевдо Тарзан, одної духмяної ночі, коли управитель повертався з будинку Дадосі, повалили його, зв'язали і обтяженого мішком каміння викинули до глинянки. Розлігся голосний сплеск, ніби під воду запало ціле місто. Весь Люблін разом з їхньою дільницею, а не один чоловік з мішком на шиї. По кількох хвилинах стихло булькотання, зникли кола, і щораз слабшим ставало колихання води. Мав з волі хлопців зостатися на дні навіки, а все ж звільнився від смертельного баласту. Непомітно доплив до протилежного берега, відсапнувся. Підновив сили і притьмом кинувся втікати. Погоні не було. «Іди до кляштору», – сказав я наступного дня своїй дівчині, 18-літній Ванді. Не розуміла тієї просьби чи поради. Між юними Вандою і Яном кілька тижнів раніше зародилось почуття велике й гаряче, про такі читалося у книжках. Була вона йому дамою серця, богинею війни, хотів уберегти, захистити її від воєнної завірюхи, від жахливого, потворного млина смерті. Монастир, як можна здогадуватись, видався йому найкращим сховком. Сам він записався у партизанський загін АК. Ризикував життям, найвиразніше шукав смерті. Не знайшов її в лісі. Поранений під час патрулювання, околиці Зембожець був схоплений і доставлений солдатами Вермахту до Люблінського замку. Мати чинила розпачливі спроби рятування. Не вдалися, хлопця розстріляли. Через 3 місяці після смерті одинака Анєля Дадос чинила самогубство. Молоденька Ванда не пішла в монастир. Обрала самотність серед людей, опікувалась могилами Яна і його матері. Від Яна, ув'язненого в замку, дійшли до неї 2 листи, сповнені кохання, як запевняла. Були це 2 листки, списані олівцем. Я їх бачив. Їх і листками не можна назвати.
Це четвертинки листка зі шкільного зошита. Скільки на таких клаптиках паперу може поміститися речень? Скільки слів про кохання? Безмір? Вистачить на ціле життя. Історія ця могла б і навіть повинна носити назву «Кохання з Дєсьонтей». Була б це поема, епос про велике почуття Яна і Ванди. Одначе пані Ванда просила, аби не згадувати про неї, обмежитися лише розповіддю про нього, про Яна. Її волю я старався вшанувати. Звідси й назва «Гамлет з Дєсьонтей». Про злодіїв та їх суддів або поєдинок з прислів'ями. 1522 року Бернат з Любліна, муж-учений, який справно володів пером, до чиїх притч я в ряди годи з приємністю заглядаю, записав чудову думку. Великі злодії малих вішають. Тим, хто в намаганні збагнути сенс вислову «морщить чоло», спішу пояснити, що в часи Берната словом «злодій» називали бандита і злочинця. Давнє польське прислів'я у перекладі на сучасну мову може звучати «великі злочинці вішають малих». Юліан Кшижановський у блискучому нарисі «Мудрій голові досить і двох слів», присвяченому прислів'ю, пригадує анекдот про Олександра Великого і розбійника, засудженого ним на смерть через повішення. Приречений у своєму прощальному слові, яке ласкаво йому дозволили проказати, гірко зауважив, що чинив те ж саме, що його суддя й обвинувач, лише меншими силами. Прислів'я упродовж віків не втрачало актуальності, бо не бракувало та й не бракує суддів, що карають за ганебні проступки, яких і самі припускаються. Антоній Винярський, автор низки історичних бувальщин, в одній з них змалював ватажка банди розбійників, що крав худобу, якогось Яна Змотича, котрий заповзявся повістити курокрада. Повісити курокрада. Для злодія нема нічого святого, хизувався своєю постановою розбійник. Ян, уявляючи себе не тільки суддею злодійчука, але й філософом. «Ще й ти попрощаєшся зі світом ногами», – відрізав приречений на страту. Автор відповіді прибрав маску провидця, бо відомо, що злодії прощаються зі світом ногами, якщо ясна річ зависнуть на шнурку. Так влучно передріг великому злодієві худоби малий злодій Курей, який у своїй відповіді явив себе не тільки філософом, а й гумористом. З гумором, що його з огляду на обставини можна назвати вішальницьким, він окреслив трагічний фінал злодійської долі. Пророкував, одначе, безпомильно. Незабаром і Ян Змотича, повішений сильнішим, затанцював на мотузці з петлею. Хтось міг би сказати, справедливість узяла гору. Але цілілий після погрому банди Яна Змотича братан визнав перед собою і перед цілим світом таке – краще в зашморгу танцювати, ніж з голоду здихати. У забулому томі Винярського стражем закону та оборонцем пригноблених є, о іронія долі, той, що з пекла родом, власне, пекельник і вішає злочинця. Хто сильніший, той ліпший, підсумовує кінцівка оповідки. Думка Винярського є черговою версією старого прислів'я. В іншій історії про Кіду і Форштетежа я наводжу інший люблінський вислів – «Малих злодіїв вішають, великим кланяються». Це, як гадаю, ще один варіант старого прислів'я. У кількох реченнях, досліджуючи побутування влучних образних висловів, обійшли ми немалий круг і повернулися до вічно живої мислі Берната. «Хіба не дорізають кіз у Любліні?» У середині 70-х років ХХ століття вийшов на екран популярний фільм Сідні Поллока «Загнаних коней пристрілюють, чи не так?». Успіх мав також одноіменний роман Хораса Маккоя. Чверть віку пізніше Адам Фіала, відомий польський прозаїк, що живе в Австралії, створив хвилююче оповідання «Хіба не дорізають кіз?».
Назва викликає асоціації з американським фільмом. Але дія відбувається за люблінським сценарієм. При тому, що інспірації були австралійські. В кінці ХХ століття на антиподах багато шуму було довкола імені вродливої манекенниці Даніель Сів'єре. Ця жінка роздає поцілунки смерті. Мав на меті повідомити один з детективів. У пресі переконували, кожен чоловік, якого поцілував Даніель, помирав. Адам Фіала не знав жодного зацілованого на смерть, але на власні очі бачив ту особу незвичайної вроди з людяним проникливо хвилюючим поглядом. Висока, з міцними плечима, рішучими рухами, широкими вустами й очима, вона була наче жінка-смерть на картинах Мальчевського. Письменник подолав 1000 кілометрів, аби побачити її 2-4 рази під час показу моди. Про Даніель чутка пропала. Залишилося оповідання. Немає в ньому згадки про манекенницю смерті. Натомість з'являється дівчина-вампір з Космінка. Та особа не звикла згортати папірці. А говорить відкрито, думки формулює гостро і влучно, дає раду вирішити проблеми, об які спотикаються інші. Тратить за нею голову цілий гурт чоловіків, серед яких політик, банкір, артист і ремісник. О, ще й різник. Той, хоч як це дивно, найделікатніший з грона закоханців. Вразливий до мистецтва, краси і до недолі ближніх. Різник. Заняття як заняття, можна сказати, направду чоловіче, навіть брутальне. Але це тип з психікою естета, ідеаліста, а яку він має буйну уяву. Зродив переконання, що демонічна дівчина перевтілюється у тварин, кота, козу та вивірку. Своїми відчуттями захотів поділитися з тими, хто зацікавився його спостереженнями. В аудиторії одного з університетів назбирав 200 осіб. Уже перші речення оповідача викликають загальну веселість. Вона не відпускає присутніх до останнього його слова. Потішена публіка розходиться, різник повертається до щоденних занять. Того вечора від його руки гинуть ялівка, вепр і коза. Остання в місті коза. Минув день, другий, третій. Немає дівчини. Зникла з пейзажу Любліна. Її зникнення, той та інший, починають пов'язувати з почетвертуванням останньої кози в місті. Усіх турбує питання. Він зарізав козу чи дівчину в козячому тілі? Підозрюють щось трагічне. Політик, банкір, артист, ремісник у розпачі. Різник мовчить. Його мовчання викликає підозру. Доходить до судового процесу, який можна порушити тільки в Любліні. Посягнув з ножем на козу, відповідає за смерть дівчини. Скільки твої кози? Одна марність, тонкі ніжки, такі ж ріжки, рідка борідка, боязке мекання. Невибаглива до їжі. Голод може заспокоїти навіть сухою мітлою. Де забій такої благої тваринки може викликати більше хвилювання, ніж у місті, яке має у своєму гербі козенятко. Утім, ця гротескна річ сама по собі здається похмурою, тож належить додати кілька речень погідного коментаря. По кількох роках на тодішньому красивому лондонському стадіоні розігрували фінал Кубка Англії «Арсенал проти Ліверпуля». На трибунах 60 чи 80 тисяч чоловіків. Одна половина з них жадає перемоги Арсеналу, друга не уявляє програшу Ліверпуля. Перший тайм закінчується з рахунком 0-0. Неспокій закрадається в серця вболівальників. Багато з них змушені будуть погодитись з поразкою. Ще кілька хвилин триває перерва. Всі дивляться на порожнє поле. Зеленіє травичка. І раптом ні з того, ні з сього на тім зелененьким просторі з'являється голенька дівчина. Одна єдина на мураві, де ще хвилі тому 22 загартованих молодиків бігали за м'ячем. Біжить собі, здається, безцільно, просто пінні тисяч уболівальників. Прогі сіднички, підскакують груденя та тіло біленьке. Посеред поля фуцьмиць виконала зірку, просту акробатичну фігуру, стала на руках, майнула в повітрі ногами. Бликнув заріст майже стегенець. Прибігають поліцейські, за ними мчать стражі порядку.
Стягую із себе блузи та піджаки, заслоняють наготу задиханого вже дівчиська, спроваджують зі спортивного поля, видовищу кінець. І тоді, власне, тоді з тисяч чоловічих горлянок виривається крик: «Давай на спортивне поле!» Поліцейські та охоронці не хочуть прислухатись до вимог болільників. Замкнули панянку в якусь кімнату і наказали одягтися. Напевне ж, у спортивний стрій, бо звідки б мали взяти на футбольному матчі дамську білизну та вдяганку? Був на стадіоні Адам Фіала, бачив та описав, не обманув. Якогось дня показали той біг голенької особи на англійському стадіоні по польському телебаченню. Політик, банкір, артист і ремісник побачили і полегшено зітхнули. Упізнали, танцюючи на англійській мураві, русалку. Не мали вже сумніву, що жива, здорова, чкурнула злюблена. А різник залишився у полоні своїх фантазій. Кінець озвученої книги. Озвучено в 2013 році.